Сьогодні 30 квітня. І ми збираємося у великий похід. На 7 днів, 250 кілометрів і багато цікавого. І розповім я вам про те, як це все зародилося. Це було 29 квітня. Я скинув Reels, бо здалося цікаво. 250 кілометрів пішки. Що це? Маячня. Артем таке ходить кожен день до Костромки. Тому я скинув і не отримав жодної реакції на цей Reels. Ніхто не відреагував. Ні сердечком, ні емодзі. Мене це не зачепило, я звик до такої реакції в цій групі. Люди там токсичні, можливо, тому ця група нас і об'єднує. І вже вчора оці два велосипеди мали слугувати нам для подорожі. З зими ще планував поїхати на велосипедах. Я прям хотів, я горів. Не скажу куди, це буде якось наступного разу, коли гревели з'являться. І ми проїдемо всю цю дистанцію. А вчора ми прийшли до думки, що нахер ті велосипеди, і ми можемо поїхати в інше місце, трошечки збільшити нашу подорож з 3 днів, 4, скільки ми закладали, до 7. Але 7 – це от прям притик і треба встигнути. Але взагалі на сайті пишуть, що 250 кілометрів бажано пройти за 14-20 днів. Але оскільки наші ноги ще на щось спроможні, поки ви не молоді, ми це за 7 днів плануємо. Не хочеться відпустку сильно багато витрачати. Про цей маршрут я знав вже, може, більше року. Я планував пройти його оригінал, шлях Сантьяго від міста Порту до якогось міста у Франції. Але, це колись буде. Може навіть в цій команді. Але я дізнався про цей шлях в Україні, його аналог. 250 кілометрів з Вінниці до Кам'янець-Подільського. Звучить супер, але я його не планував проходити. Що ми маємо тепер? Мені подобається настрій Романа, він у нас буде відповідати за підтримку гарного гумору. Броні-паха, я врубаю. Тьома у нас буде за темп відповідати. Ми більше 10 годин йдемо. У мене план був на 5 годин, це на 6 годин сенсорів. І буде на нас плюватися за те, що ми його взагалі взяли з собою. Цей день був неймовірний, хотів би я сказати, якби не багато невдач сьогодні для мене особисто. В нього просто немає вибору. Без нього ми ніяк не можемо це пройти. А я у нас буду відповідати за снарягу, я так розумію. І маршрут. Як завжди. Та маршрут там один, що там думати. Думаєш, це прямо дорога? Ні, але там десь по Google карті придумаємо. Та усі дорожчі там. Взагалі там має бути нормальна прям дорога. Жорсткий глаз. Нема. Як ти вважаєш, особисто для тебе це буде легкий шлях чи... Ой, та ні, я впевнений, що буде десь моменти такого морального занепаду. І в нас навіть не буде хотіти знімати відео для вас, але ми це зробимо. У нас є Артем, який буде нас дрючити за це. Тому що зараз йому ця ідея не подобається, але під час вже походу він точно війде в темп і буде нас мотивувати йти, пройти, а не лягти в полі і померти. Я думаю, ми це зможемо, але рівень тільту і образ під кінець буде неймовірно великий. Це я вже показував. Там покажи цей вуличку. Режисери. По-перше, що я думаю, нам треба проходити кожен день 40 кілометрів, плюс-мінус. 40 кілометрів за день, це непогано, але це треба йти 8 годин кожен день. Це просто, уявити рівень тільту, 8 годин тупо йти. В жопу всі ваші пригоди. Але по факту це йти доволі важко. Відчуваю трошки тяжкість в колінах. Але в Карпатах мені подобалося більше. Я втомився. У мене щось прям ломить тіло. Чесно, в мене нема розуміння, як ще йти 5 днів. Ішлось доволі важко, в мене відчувалась втома і біль в ногах. У мене сильні почались болі в коліні знову. І я думаю, до кінця цієї подорожі навряд чи вони пройдуть. Оскільки ми такі трошки підбиті лошадки зараз. 6-й день, 5-й, тільки 5-й день походу. Мені грати 8 годин, це запара вже жорстка. А іти 8 годин з рюкзаками, важезними рюкзаками, ще щось знімати. І оце йти знімати, я теж допався. Ще їжу там щось готувати, палатку розставити кожен раз.
Ну це такий треш буде, це жопа буде. Мої переживання. Ми можемо просто не піти. Мені сказали, ми будемо йти по селам, але все одно воду в селі дістати. Ні, типу, да, люди, звісно, добрі, але прикиньте, це треба кожен день, хоча б рази 3 за день. Треба просити у людей воду. Бо ну, вода буде йти, ну, ізі виходить буде. Треба якось взуття брати таке, щоб воно не сильно мочилось. От раніше мені було погано, а тільки перевзувся, одразу легко стало на душі. Та ти що? Бо якщо намочиш взуття, це піздець. Оскільки ну, потім спати з мокрим взуттям це нереально. Також це буде літо, буде жарко. Сподіваюся, що не буде так жарко, як минулого літа. Та щось якось придумаємо. Просто тоді, можливо, у нас часові проміжки, в які ми можемо йти, будуть зменшуватись, тому що по обіді навряд чи підеш сильно. Ні, якщо будемо якийсь ліс проходити, то, звісно, без проблем. А от по полю йти літку буде очко. Да, ну павербанки це на 7 днів, це у нас 2 павербанки буде на 30 тисяч, да? Ну це типу 2 телефони заряджати, це ще нормально, плюс-мінус. Але все одно, типу, ну, якщо ще знімати, типу телефони не будуть теж улітати, треба ще павербанк по-любому буде брати. А так, в цілому, я за цей рік нормально собі снаряги накупив. З цим проблем не буде, якось виживемо. Не брати багато, тому що от зараз я йду і думаю, що я можу скинути. І насправді є що скинути. Більшість із цієї снаряги можна було б з нею обійтись. Стосовно морального занепаду. Я думаю, що перший день буде класний, другий день ми під вечір просядемо. Я слухав інтерв'ю товаришів по команді, ну це жесть, ну такі дізморалі. Так буде третій, Ні, на четвертий ми вже втягнемося і будемо просто йти, йдеш і йдеш. От мені сказали, ми будемо йти, буде так цікаво, будемо дивитись, там все розглядати. От відоси будемо знімати. Тіпи, блядь, я вам зараз скажу це. Запам'ятайте мої слова. Ви будете йти, ну буквально 3 година, ви будете йти дивитись ноги і думати, нахуй ми сюди пішли. От, ну, так і буде, я вам кажу. Ну, максимум, ну, 5 годин максимум. Більше я вам не дам. Ну, типу, а далі я буду вас тягнути, да. Далі ви будете за мною йти. 33 тисячі кроків. Нормально. Подумаєш. Ізі. Ще стільки ж пройшов би. Будете плакатись, як все погано, як все повільно, як треба швидше йти або повільніше. Запам'ятайте це. Зараз я не думаю про це. Я не думаю про це. З'явилася ще ідея з цим чудовим документальним фільмом. Да, зараз ви дивитесь на хронометраж цього відео, здається, боже, ну стільки дивитися я не вивезу. Але повірте, це відео наповнене життєвими історіями. Де попрощались з Малією. І щось так сумно стало. Я досі сумую. От. Людськими переживаннями. Це була найгірша ніч за весь цей похід. Труднощами, подоланими цими 3 хлопцями на цих 2 ногах, на тих 2 ногах і на тих 2 ногах. Радує те, що ми все-таки здались. І зараз, 30 квітня, я вірю, що ми зможемо це зробити. Я можу сказати точно, це було важче, ніж я очікував. Це не здається ж такою нереальною задачею. У нас є тепер не тільки задача пройти, а й зняти цікаву історію, цікавий фільм. Не для когось, для нас особисто. І ми почали цим займатися вже за пару місяців до самої цієї поїздки, походу. Також ми хочемо використати цей... Буде смішно, якщо ми в підсумку нікуди не підемо. Так, це дуже класно. Або не пройдемо. Ні. Пустим відео, щоб ми приготувалися. От, коротше, я вірю, що у нас вийде. Просто дуже важко. На велосипеді я хоча б знаю, що таке проїхати 60 кілометрів. Ну да, ми А пішки пройти там 10. Я не знаю, який стан буде. Ми стоїмо на порозі великої подорожі. 250 кілометрів за 7 днів пішки. Звучить багато, я знаю. Далі тільки цікавіше. От 30-та хвилина цього відео, я обіцяю, там буде щось цікаве. Все, погнали. I'm American made, but a lot Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. Ну, так що ми щось забули, як ти думаєш? Ну, так от. Ну, мене десь не такі не є парфуми. Ми вирушаємо. Say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We left that team somewhere behind.
Вау! Вітаю вас! Це наш перший приваль. Улыбайся плечом. Вони прийшли вигулювати ужиків. Це не почув. Ігор каже, зараз дістаєш ужа, а він та без захисту для комарів. Я згори буду. А я знизу. Як тобі вода? П'яна квасова 8. А, Поляна Квасова, ви ще й навмисно її купили. Чувак, там був вибір між Регіною і Поляною Квасовою. Регіна, я знав, що це блювотня, а це я не знав, що це настільки блювотня. Ні, я шию думав. Дякую. Броні паха, я врубаю. Почнемо з того, що загалом я був налаштований більш скептично, але сьогодні пройшли ми 10 кілометрів. Це не 10, скільки ми сьогодні? 13 кілометрів пройшли, і це 30 тисяч кроків. Сьогодні ми пройшли 15 за скільки ми пройшли? Ну, години-дві, напевно. Ні, ладно, більше. Ну, 3 години максимум, я думаю. 3,5, ну фігня. Я сьогодні планував, що ми якось швидше вирулимо з Вінниці. Тільки пілігрими, не половники. Половник це... Як ця штука називається, йопта? Полонник, сука. Закладайте мінімум години-дві в Вінниці, поки ви виїдете з вокзалу, за умови, якщо у вас немає власного транспорту. Герой України, Єгор Леонов, поміг бабці. Я за бабулю більше зрадів, що в неї автобус, ніж за нас. Але тепер треба і самим жопу десь примостити. Потім до 7-ї видають паспорт Пілігрима. Теж варто встигнути, і там це займе ще хвилин 20. Ти твої дані тут спалили. Ми отримали паспорт пілігримів, зараз вже в Вінниці стартуємо. Вже небагато часу, але ми будемо бігти. Там твій син немає. Сорі, я в камеру подивився. І плюс ще по Вінниці ми виходили десь 2 кілометри, якщо не 3. І якщо вже перейти міст, не пам'ятаю, через яку річку він іде, Продава Рушени, коротше. Це ж фабрика Рушен. то там майже не буде магазинів. Вони будуть дуже погані, тому краще вже там ближче до центру закупатись, якщо щось треба докупити. Ми стоїмо на порозі великої подорожі. -1. Загалом непогано, відчуваю себе бадьоренько поки що. Настрій з песимістичного став більш-менш нейтральний, я б сказав. Ну, перший день завжди складний, але точно це було легше, ніж перший похід в Карпатах. Але в Карпатах мені подобалося більше. Тут якось багато людей, щось ідеш, зустрічаєш. Вони дивляться на тебе, ну, що вони тут живуть, а ти тут з рюкзаками ходиш. Ну, дивно. Хотілося б якось подалі від цивілізації, але, схоже, пілігрими любили міста. Цей день пройшов більш-менш, враховуючи, що я, в принципі, прокинувся втомленим, то зараз стан мій майже не змінився. Щодо відчуттів. Сьогодні ми трошки побігали. Вони побігли в магаз, поки я залишився з речами. А магаз нам треба, бо у нас нема води і нема батончиків. І я боюсь, що завтра буде кріпатура в мене. Насправді я і голод зараз не сильно відчуваю, але зараз макарошки з сосисочками навернемо. Юр, ти посолив? Трошечки відчувається така втома в ногах, що зрозуміло. Перший день 13 кілометрів. Зараз тут свята музика, байнот. Відчуваю вже плечі,
І ясно, що кістки тазу. А також відчуваю трошки тяжкість в колінах деякий час від часу і в стегнах теж час від часу. Також, якщо так довго йти починає боліти, ну як не сильно боліти, просто стопи відчуваються. Стопи відчуваються, взуття не суперпрофесійне. Які на завтра в мене плани? Плани у всіх однакові. Які слово скажіть? Амбіції. Які 5 амбіцій? Очікування. Очікування, дякую. Думаю, завтра буде важче, бо нам треба пройти більше і пройти, мабуть, не швидше, але більше треба пройти набагато. Я взагалі не цікавився, скільки нам треба проходити щодня. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna... Зараз поясню ситуацію. Поясню ситуацію. Я вам так і казав. От я закрив очі і вуха, бо вони рахували, скільки нам доведеться проходити щодня. Я вирішив не змиралитися і вирішив просто не знати цю інформацію. Я собі сидів, співав пісні, ви бачили. У нас такий підйом, бачите. спад і знову підйомчик і все. Та нормально пройде. Я думаю, що буде. От зараз таке відчуття, що буде доволі важкувато. Це, я думаю, просто на фоні втоми. Зараз плануємо, о котрій ми будемо прокидатись. Погоду ми вже передивились. Але вже знаю, що завтра треба пройти 30-ку. Насправді, звучить не так і багато. Тобто ми завтра в розвалочку можемо, хоч задом вперед йти. Але загалом поки що мені подобається те, як ми йдемо. У нас дуже гарний темп, це дуже прям класно. Середній темп у нас виходить 5,3 км на годину. Іноді він виростає до 6, іноді падає до 4,8, але загалом тримається 5,3 в середньому. З таким темпом завтра можна за 6 годин пройти все, що нам треба. А 6 годин це навіть не 8, які ми планували, тому Хочеться завтра раніше прийти і розбити табір, щоб помитись. Намет розставили так собі. Але загалом життя прекрасне і ми йдемо як реально звірі. завтра буде, можливо, навіть не так уже і важко, як я думав. Серед мінусів нема мінусів. Мене вражає ландшафт, він вроді рівнинний. Ми сьогодні ж проходили визначні місця Вінниччини. Там десь скелі вилазять, там піски, коротше, така збірна солянки. Зустріли покинутий табір. І у місцевої мешканки ми дізналися, що Піонерський табір. Це вже рознесли його, вже пух і прах. А це він за Радянського Союзу? Він був до початку війни. А, не так, ну так. Так, так. Чекайте, 3 роки пройшло, що не перетворився. А тут був дуже великий табір. Так. Дякую вам. Гарно Будь ласка, і вам гарно. так починаються хорор-фільми. І закінчуються вони, самі знаєте як. Яка страшна херня. Йдемо звідси нахер. А що я всюди пролажу? Знаєте, в чому проблема? Да, пролазити дуже важко. Сьогодні страшно буде спати, але ставка на те, що просто від втому швидко заснемо. Ну, я засну. День, 2, ранок. Як тобі спалось, Роман? Чудесно. Дивіться, 8.06 вони досі лежать. Підйом був 7.59, щоб ви розуміли. Ну, там. Отак от. Ой-ой-ой, південний був. Вісті знато бодрий, і мені це не подобається. До мене аж вночі лип одяг. Отак от, дивіться, яка маленька палаточка. В лютому місяці мені подарували намет трьохмісний, гівняний за 1500 гривень. Але ми втрьох там кайфуємо. Run, rabbit, run, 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 run.
Коли сніданок. Що по ночі? Я поспав, я б сказав би чудесно, я б не очікував, що так буде добре спати. Я спав не дуже. Вночі частенько прокидався доволі таки. Я думаю, що я півночі просто імітував сон, Я прокинувся перший раз о 4 ранку. О 4 ранку я дуже часто прокидався. але я чув всі звуки. Жаби квакали, Гусі спарювалися, їжачки лазили. жаби теж. І ми хотіли до них, але вони не взяли. Але я спав нормально. Я б не сказав, що в мене дуже чутливий сон, на відміну від Єгора. Якби не звуки, то окей. Ну, спальник був, працював нормально. Що треба, може навіть трошечки роздягатись на ніч. Тому я виспався, і ось і зранку я був найбадьорішим. Коли в мене тут два пасажири валяються, дивіться. Дивіться на ці бадьорі очі і заряджений настрій на 30 км. Вночі було 11 градусів, ну нормально. У пацанів спальники на плюс 15, плюс 14. В куртках спали, але нормально. Мені було аж дуже спекотно, що є плюсом, бо було б холодно, це був би мінус. Загалом я очікував, що обілі запахів буде побільше. Але, в принципі, коли втомлені, я не запахи сильно не відчував, нормально спалося. О, сніданочний. Ну, нормальний сніданок. Сніданочок був смачний, на мій дуже великий подив. Я думав, це буде таке собі, але вівсянка бомбезна. Я не брав вівсянки, на відміну від моїх напарників по команді, але я з'їв цю кукурудзяну кашу з пармеджаном. Вона була нормально, пристойно. Але найбільше мені запам'яталось макофе. Дуже смачно, я фанат. Очікування на день. Ми стоїмо на порозі катастрофи. У нас закінчується вода. Ми трохи не розрахували. Води небагато. У нас десь 1,5 літра. Я думаю, це на 2 години ходьби. Будемо сподіватися, що ми за ці 2 години дійдемо до якогось населеного пункту. Або нам ще пощастить, як вчора, знайти криницю. Я очікував, що сьогодні будемо йти довго, нудненько. Можливо, сьогодні вже будемо йти з музикою, тому буде веселіше. Якщо не будемо йти з музикою, я буду співати сам. Я попереджаю. Буде дощик трошки обіцяється. Я сказав одразу, що якщо б не було дощу в нашому поході, я б не вважав це за похід. Буде 2 визначених місця, скажімо так. Буде 2 печатки нові в паспорті нашому, аполлонників. Зараз я вже готовий йти, я вже зняв штани. Ну і загалом 33 кілометри сьогодні пройти треба. Вже заряджений йти. Мені оце тут в таборах сидіти. Треба йти. Має знадобиться. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Woo! She was looking kinda dumb, kept fingering your thumb and a face on his forehead. Well, please stop trying and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. Це дупа корова була. А от там Єгор. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. Артем просто йде, мацає себе за обличчя. Отак він себе любить. Я люблю себе. Артем блогер. Все показує блогерів. У нього є трипод. Нема триподу. Лелека. Це Зондольська. Якщо ти потікнеш, лелека ж біля. Артем, ти конь. Лелека до добрих людей. А хто починає їбать лелека? Цьому. Видивився цю штуку на КМДБ гірсько-штурмової бригади. Я пам'ятаю. А оскільки їм доводиться багато переміщуватись, це гори, і доводиться це пішки переміщуватись без техніки. То щоб економити воду, відповідно менше робити біопауз. Артем не встиг. Цього встиг. Артем Пітона вигуляв. Якого ужика. І більше випити потім, ви набираєте в рот води і тримаєте, тому що спрага відчувається саме в ротовій порожнині. Таким чином, коли ви тримаєте воду, спрага чухає,
Ви там робите 2 ковтки буквально, і все, і економите воду. А оскільки у нас сьогодні проблеми з водою, У нас закінчується вода. Ми трохи не розрахували, води небагато, у нас десь 1,5 літра, я думаю. до якогось моменту, то ми спробуємо заюзати цей інструмент. Давайте понюхаємо його. Ой, боже, ну подивіться на цих. Ух, єпта. Дивіться на цих зумерів, ну боже, не щоб насолодитися красою, вони це знімають. Я? Виняток. Ми знайшли криницю, але не ясно, чи можна її використовувати, чи не є вона приватною. Чи Це туалет? там вода. Прозора. Ой, аж дна не видно. Треба було від радощі випити всю воду, думаючи, що ми знайшли вже колодязь. Це фортеця. Ну, он був значок, що Було там писати, що це приватна власність. Уся руїнить дзвіниця. Виходить, що це колись була дзвіниця і відновлюють, а оригінальність виступає. Ми думали, що це якась зіниця супер класна, стара. Таке холодне. А можна ковточок? Ти будеш передягати? Передумав? Допивай. Мига. Ми ще. Менше. Ну, менш. Ковтка. Ну, краще, ніж нічого, чувак. Сьогодні булгур, правильно? Да. Клас. З чим? Знову з сосисками? Нам треба їх доїсти. Я б взагалі б такий, щоб їх на обід почати їсти. Тому що якщо ми їх не з'їмо і вони пропадуть, я буду плакати. Невже ми поп'ємо? Жем помп'єм? Можна пити? Може як заглатує, боже, та ти що? Я більше до не влізу. Ще за цю робили. Давай бювет. Папочка Плекс. Вибач, Вік, за тебе я не часто почув. Морозиво за 7 гривень, папочка платить. Кусь, зроби кусь, Ігорчик. Де ми знаходимось? Селище. А яке? Це ми, коротше, тільки що йшли вздовж дороги 6 кілометрів. Тут вирішили звернути якийсь лісочок. Чесно, щось, як я поняв, немає інформації, що це дорога, яка нам треба. Але Ігор сказав, ну виглядає перспективненько. А потім він додав, зазвичай так і починаються пригоди. Я вважаю, що вся наша подорож це одна пригода, тому однією пригодою менше, однією пригодою більше, нічого не зміниться. Але тут достатньо атмосферно. Тут, слава Богу, немає великих кущів, йдеш просторо навколо. Тому нема такої кількості комарів, чесно кажучи, я не бачу жодного. Тому взагалі по кайфу. Дуже приємний лісочок. Зараз Ігор нам покаже Вихід на 4. з 3 рюкзаками. Це для карлика. І все, далі не хочеш. Знімайте рюкзак. Напрягнеться. Не так. Можна води попити? Можна води попити. Можна нормально пити? Це що, волк пасать під себе?
Єгорчик. Розкажи, де ми є. Ми в Гнівані, але чому називається саме так? Вирубай, і зараз загуглив і будемо розповідати. Давай зараз. Чому Гніван відомий? І чому ми саме тут зараз? Бо багато буде питань від нашої аудиторії. Звичайно. Гнівань, ми не просто так обрали це місце. Да. Чому називається Гнівані? Існує кілька версій походження назви міста. Перша чи та, що воно лежить на берегах річки Гнилий Тік. Так. Інша версія говорить про те, що назва походить Від слова гнів, бо люди, які жили тут далеко давно, були відомі своєю войовничістю, тому так от. Ну, взагалі прикольно. Гнівань пережив багато історичних подій. Воно ж було окуповано під час Другої світової. Як і вся Україна. До речі, так. Сьогодні Гнівань – це сучасне місто з розвиненою інфраструктурою. Чого я спитав про населення? Бо по суті, Зондоць такий самий. Але тут є зебри. Чим відоме це місто? Тут є зебри. А краще гучно це не сказати, бо мене поб'ють гнівняни. Чи гніваняни? Гніваняни. Пробачте. Католицькими храмами, соборами і церквами православними. Тут є лавочки. Тут люди сидять, так. Релігія страшна штука. Ну, типу, сидить на колінах, просто по приколу сидить на колінах. По приколу. Чисто по приколу. Реально, ну, типу, люди просто, Що, свакається? нічого страшного не знаю. Ну ти боже, базариш. Там ще ж Ти все одно не вміщаєшся. Ви зря це робите. найважчий. Ви зря це робите. Це він такий приємний. Але у мене є перспектива на зменшення ваги, а у вас не сильно. Тому що у мене найбільше є їжі, і виходить, чим більше ми будемо їсти, тим менше буде важити мій рюкзак. Більше води. Можливо. Тобто так воно прикольно, продукції прямо аж так цей. Два червоні, тепер зелена. Вільниця і Гніван. Це того пам'яті мало, да, на телефоні, знімає магазин. Скільки нам ще йти? 4 години без рахування паузи. Припіваючи. Пообіцяйте мені, що ми вип'ємо десь кваса. Віка писала за квас, я ж самого захопив. Ми вип'ємо квас? Я заплачу за вас. Ми вип'ємо квас. Ми вип'ємо квас! Ту-ду-ду-ду. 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 Ой, я накладу музику. Push me, and then you push me. You wanna get my satisfaction. Push me, and then just push me, till I can get my Satisfaction. Ту-ду-ду-ду. Біжи. Вам колись знадобиться, якщо ви будете йти, ви можете взяти номери людей і нас попереджали, що треба їм телефонувати, тому що різне може бути наперед і повідомляти, що ви прийдете. Наш нам ці люди. Тому що в них є печатки, відмітки, щоб нам потім дали сертифікат. Я тільки що зайшов на сайт подивитись про наступну нашу точку, де ми маємо їх отримати. Вони працюють до 5-ї. Зараз котре? Зараз друга, точніше 13:59 і 35 секунд. Є занепокоєння, що ми можемо не встигнути до 5-ї. Тому я зараз зателефонував цій жіночці. Алло, добрий день. А ми Кам'яна Подоліка йдемо. Підкажіть, будь ласка, сказано, що до 5-ї працюєте, так і є? Приємна взагалі жінка. Вона сказала, що якщо ми не станемо на шашлики і трошки запізнимось, вона нас почекає. 15 хвилин їхати. 17 хвилин.
Або 3,5 години пішки. Сектористин! Сектористин! Yes! Алексей Бі! Counter-Strike! Алексей Бі! Monster Girl! Нам залишилось десь 2 години топець до місця, де ми маємо отримати позначку, початку. Ну, може, 2, 3 максимум, я думаю. Але ми йдемо альтернативним шляхом. Єгор знайшов його сам. А що теж 2 гуся? Що, опять Колі? А тепер передивіться, порахуйте кількість вагончиків, напишіть нам в коментарях, і ми поставимо вам лайк, якщо ви напишете правильно. Неймовірна мотивація. А ось і мінуси згору цієї дороги, бо вона логічно ж не протоплена. Фак, я міг 3 ногу підвернутися. І зробив це 2. Чесно кажучи, я так вмився. Я забембався прям. І оце йти знімати, я теж задовпався. Ром, як тобі взагалі відчуття? Ну, таке мене душу болить. Для Артема це занадто легко, бачите. Тому він вирішив ускладнити умови собі. Перевзусь, так би мовити. Тепер все легко, тепер все класно. Бере, бачите, я кайфую. От мені ця дорога подобається. Подивіться, які краєвиди, горизонт, сонечка нема. Тут погода, сказка, пісня. А оці 2 людини ідуть. 2 штука. Ідуть, їм стало нудно, їм погано вже. А я слухаю музичку тут, кайфую вже, перевзуся ж кажу трошки, ну нормально. От раніше мені було погано, а тільки перевзуся, одразу легко стало на душі. А ти що? Добрий день. Добрий день. Рада вас вітати на Браїлівській землі. Куди ви вийшли, що я тільки що була на дорозі, вас не бачила. Це дуже добре, але крім паспортів, є така ще помилка, а поговоріть. Ви що думаєте, що я вас відпущу? Так чекала вас відпущу, поставлю наліпку і скажу, що йдіть, хлопці, собі всі. Ми можемо поговорити, у нас сьогодні час є. Сідайте, будь ласка. Бо мені буде зручніше туди, або принаймні мені буде зручніше на вас дивитися, бо проти вікна, ну, це. Я не викупаю, я не знаю, скільки ми вже йдемо. Ми вийшли о 9 ранку, зараз вже Цям 10 годин. Ой! 12 Ой! Качечки. Ми вийшли о 9:30. Ми більше 10 годин йдемо. Рів, та У ну. мене план був на 5 годин, на 6 годин сьогодні, сорі. О, вона скинула фотку, боже, я сподіваюся, ти не будеш мені писати, ця жіночка. Дивись, які ми красавчики. Ой-ой-ой. Це я писав. Що написав, ну? Це я думав. Ти написав, що ми з апостолом? Да, не то, що... Що там, гальорки смішно чи що? Та усю дорожку там. Взагалі там має бути нормальна прям дорога. Зоркий глаз. Нема. Ти бачиш, що тут я зараз. Давай. Ну, у мене є. Постояти на місці? Да. У мене є переконання. А чого ти рюкзак кинув? А що, з рюкзаком з собою? Чи з твоїм рюкзаком? Нема. Ніхуя там нема. Єгорчик. Що по стилю? Це я розумію. Можеш навіть нічого не казати. Чергова дорога, якій не видно кінець. А ну-ка, ведіть мене в курс справи, що зараз коїться? Зараз Єгор лікує свої ноги.
Раз. Два. Ми знайшли місця, ну, як ви бачите. Але ну, тут ніяк не поставиш палатку, тому зараз ми будемо йти в інше село, це десь ще 5 кілометрів звідси. Хоча ми вже ну, на грані, я ще кропивою трошки поколовся. Руки болять, що мені нагрузило трошки таке. Коротше, зараз йдемо в інше село, знайти там місце хоч якесь, щоб переночувати. І ми виконаємо сьогоднішній план наш загалом, бо ми трошки відстали від нього ще вчора. Перший же день. Але сьогодні, якщо ми дійдемо до села, то ми нагонимо весь план. Весь план нагонимо. І можна десь заночуємо в нормальному місці, сподіваюся, більш-менш. Хоча б якийсь лісок, хоч щось. Будь ласка. Єгор вже теж перебувається, перевзувається. Я залишаюся, але в мене вони, бачите, брудні. Я не знаю, як документалки можна з такими брудними кросівками. Я вибачаюсь. У Єгора мозолі, у Артема мозолі. У мене наче на мізинці теж, але не факт. Зараз ще п'ятьорик, але з кайфом, я сподіваюся, ми ще це його погнали. Отаке безкрає небо, ой, і поле. Ну, коротше, все безкрає тут. І наш шлях безкрайній, це просто звіздець якийсь. Я думав, нам тут трошки лишилось 3 кілометри. О, це електричка, до речі. Ага. Ми висіти на неї ще хер наде і доїхати сюди за 5 секунд. Насправді мене читає, що ми сьогодні не покупаємось навіть з вами. Не постараємось, не покупаємось ні хрена. Я стиратися і не О, планувався. там буде річка. Там іде дорога, дивіться. Поліс. Там видно кінець? Там вже все, вилазиш на гору. Артем, ну не ламай. Ну не ламайте, блін. Ого, це далі, ніж я думав. Та ти що, ну ти взагалі не захвилюся. Ну так вже розтоптали. Донбас. Донбас скоро кормять Львов. Анекдот. Приїжджає Обама на візит до Януковича. Отже, по-перше, зараз я можу частенько кашляти, бо я знаходжусь біля багаття, яке на мене трошки дим пускає. А по-друге, це трошки зараз капає дощик. А то таке. Другий день все пішло по жопі. Другий день сьогодні, як я й думав, казав сьогодні зранку, був важкий, дуже важкий. Ми сьогодні пройшли 37 кілометрів плюс-мінус. Вчора ми не змогли виконати наш план по вчорашньому кілометражу, але сьогодні ми наздогнали наш кілометраж, і сьогодні ми чудово йдемо. Йшли. Я щось... Чекайте, на мені якась хуйня, їбать, там, короче, нахуй, з півруки мої, їбать, якась хуйня на мене залізла. Чувак, ти бачив би ту заразу, бачив би. Ай, блядь, на мене тут не. Сьогодні от в мене було відчуття, наче ми йдемо насправді передостанній день чогось, але це тільки другий, і ця думка мене жирає зсередини, бо я от, чесно, в мене нема розуміння, як ще йти 5 днів.
5 днів. Йшли ми сьогодні довго, хотіли знайти місце відпочити в одному селі, але воно там дуже погано, там кропива. Я ще кропивою трошки поколовся. І воно кропива. Ми пройшли ще 5 кілометрів і дійшли до іншого місця. Взагалі класний день. Мені сподобалось. Ми йшли 11 годин. Ми самі робили собі дорогу. Ми вирішували, де нам іти, а не карта нас вела. Але потім вже, мабуть, ми закріпимо десь карту, як треба йти і як ми йшли, щоб ви побачили трошечки наших косяків і не допускали їх при своїх спробах пройти Кам'яноподоліку. Це прикол якийсь. Та йо, це на мене дві. Так от, про що я вам хотів сьогодні розказати? Трошки гайдів, тому що пацани, розказують про себе, а на них всім насрать. Дивіться, коли ви плануєте маршрут, якщо у вас на маршруті 2 пункти, де можна зібрати ці відмітки, як у нас на сьогодні було, наприклад, це Гнівень і Браїлів. Ми із-за того, що вийшли о 9:50, і в Гнівені були о першій плюс-мінус. У нас було дуже обмежений час, щоб дійти до Браїлова. І, відповідно, забрати там відмітку, оскільки все ускладнювало в той факт, що ця жіночка працює до 5:00. Тобто це варто враховувати. І, наприклад, якби ми вийшли раніше в Гнілові, ми були б швидше, і у нас був би більший запас часу для того, щоб дійти до Браїлова. Але на загальний день то ніяк би не вплинуло, все одно довелось би йти багато, і все одно б ми прийшли, мабуть, пізно. Також варто телефонувати там за годину, за 2 до приходу в пункт, де проставляють відмітки, щоб вони знали, що ви йдете, тому що різне буває. Ці працівники можуть відійти кудись і потім їх шукати по факту. Незручно, неприємно і втрачаємо час. Комарів дофігіща, бісять трошки, але як є вже. Сьогодні йшли зранку біля річки, взагалі офігенно йшли. Потім десь кілометрів на 6-му ми, мені здається, зупинились біля водички, занурили ножки в воду. Далі йшлось прям жопа як тяжко. 4 кілометри прям, я думав вже, давайте хватить. Наш шлях безкрайній, це просто звіздець якийсь. Я думав, нам тут трошки лишилось ще 3 кілометри. Потім зайшли ми в прекрасне місто Гнівень. Там ми трошки перепочили, в монастир сходили. Ми купили снікерс і 2, як вони називаються, круасани, вибачаю. Що ти один просто взяв круасан? Це зараз поїсти, це передошка, до речі. А чого один? Ну йди, візьми, я хулі за тебе. Я думаю, ти не всіх купуєш. Один на всіх. Ну так я питаю, чого один? І потім йшли, не зупиняючись, їли, дуже довго йшли, дуже довго йшли, бо нам треба було встигнути. Потім ми прийшли, і там була якась тітка-історик. Вона нам дала по хлібалу. Рада вас вітати на Браїлівській землі. А про те, що вона нам розказувала, розкаже, я думаю, романчик. Щодо бабки. Цікава жіночка. Я взагалі-то ще й журналіст, письменник, написав 12 книг, а ще я публіцист, науковець, також лауреат багатьох премій та й багато іншого. Мене питали. Коротше, прийшли ми в Браїлів, правильно? Там, щоб отримати початку, це якийсь музей Забаштанського. Поцікавтеся, хто, насправді цікавий мужичок був. Я не гірший за інших, на щастя, і за інших не кращий, на жаль. І вона була з ним знайома колись. І зараз вона, має музей на його честь. І цікавиться історією свого міста, розповідає іншим. І ми заходимо. І ми зайшли в той музей, щоб отримати позначку, що ми пройшли цей населений пункт. Але вона каже... Але крім паспортів, є така ще провірка, а поговоріть. Ви що думаєте, що я вас відпущу? Та чекала вас і відпущу. Він такий, та звісно поговоримо. Ми можемо поговорити, у нас сьогодні час є. Але хто ж знав, що говорити буде тільки вона. І заходимо, ми сідаємо, і починається. Справедливості заради нас задали пару питань. Звідки ми? І ще якесь було питання, не пам'ятаю. Ще був смішний момент. Це не смішно. Було незручно, бо вона каже...
в моменті я знімаю типів, як вона там щось розповідає на фоні, а я камеру поставив на Єгора і Артема, і ну, просто їхні реакції. Я на фоні чути, що вона розповідає. І в мене сідає телефон, я хотів вимкнути режим енергозбереження, і виходить, я вмикаю його, і вимикається запис. І чутно звук. Вона така, А ви що, знімаєте? я такий, ну я вас не знімаю. А вона така, Ну, взагалі-то там щось про... ну, коротше, розповідає, що треба було там спитати, потім каже, А взагалі в музеях, якщо треба знімати, ну, якщо хочете знімати експонати, то це взагалі за гроші? ми дослухали її цю цікаву розмову, ну, було нормально, я послухав, ну, прикольно. І підписник каже, якщо можете, по 30-очки скиньтесь. А ми не просили екскурсію. Ну, і ми, звісно, скинули. Я скинув. Я скинув, тому що Артем платив до цього в форі. Какао і ваніль. А я беру какао і ваніль. Я беру взяв какао Я беру какао і ваніль. по завтрашньому дню. Завтра загалом я знаю наш план. Він був, по-перше, спочатку план був дуже важкий. Завтра нам треба було дуже дохрена йти. Але ми трошки змінили план. Радує те, що ми все-таки здались. І, походу, будемо юзати якийсь публічний, не публічний, громадський транспорт. В принципі, завтра буде такий напівлайт день, скажімо так. Ну, легше, ніж сьогодні, я думаю, буде. Але враховуючи ноги, от може і буде так само по важкості, як сьогодні, не певен. Завтра чуваки кажуть, буде легше. Хотілося б їм вірити, але віриться з трудом. Я ще не розповідав свої плани. Ну, і відповідно на наші плани. Ну, пацани розказали, ми все знаємо. Ну, знають, так знають, завтра дізнаються. Нам класно було, коли ми планували, то ми бачили ці цифри, скільки нам треба пройти. Спад і знову підйомчики, все. Так нормально, напевно. Але по факту це йти доволі важко. І тому ми зараз сидимо тут і думаємо, як би нам завтра швидше пройти те, що ми запланували. Ну і нехай в жопу всі ваші пригоди. Не думав, що я скажу це вже на другий день. Не думав взагалі, що я скажу це, але ну, дійсно вже болять стопи, плечі, ну не болять, ну як, ну коротше, да, відчуваються плечі. Ноги болять, але я слухав інтерв'ю товаришів по команді, ну це жесть, на такій дізморалі. Сьогодні Артем, не доходячи до гнівання, почав нам трошечки дізморалити, але пережити можна. Потім музику включили і взагалі пішло. Ноги болять. Ну як? Ні, ну в принципі, от я, якщо бачите, зараз в сандалях знаходжусь, таких красивеньких, я перевзувся, бо сьогодні в день я відчув, що мої кросівки оці прекрасні, мокрі, а нам треба було багато йти. І я вирішив, що перевзутися яка гарна ідея. Я перевзувся і... Можна ложку, поки у нас цей пауза? Я як ти. Це була, можливо, найкраща ідея за сьогоднішній день мій, оскільки в сухих ногах я не відчуваю, що мене там щось натерлось. Я бачив, Єгора трошки ноги понатирало в кросах. У мене все чудовенько, в мене ноги сухенькі, гарненькі, трішки брудні. Ну, не звикать, як то кажуть. Головне, щоб, якщо хтось на дізморалі, щоб він якось то вирішив, або допомогти йому то вирішити, тому що далі піде на дізмораль вся команда. 5 днів. Хтось перший щось може сказати? На вулиці був дощик. Зараз там все мокро. Ми спали в теплому сухому наметі. А зараз треба виходити і дивитись на цей прекрасний світ, в якому ми вчора пройшли 30 км, а сьогодні треба йти по мокрому. Та ладно, добрий ранок, Україна. Погнали. Добрий ранок. Ніч сьогодні була класна. В принципі, спав я добре. Можливо, краще, ніж вчора, можливо, десь так само. Ну, чесно, було страшно, коли я чув, який вітер тут задуває і наскільки сильний дощ був часом. І я кожен раз прокидався. Мені здається, в цю ніч я прокидався найбільшу кількість разів. Але я не сказав би, що я не виспався. Нормально, я себе чухаю. Але моментами, коли я прокидався і чув прекрасний дощ, я думав, що зараз пару тисяч капель впаде на мене. Оскільки я моментом я вже не вірив, що він витримає. Але ні, намет прекрасно витримав на мій подив. Сніданок пораше. Сніданок? Ну, нормальний сніданок, типу, як столовки. Щось є і добре. Ну, сосиска і чорний хліб, ну, не кетчуп, ну. Вчора, як ви пам'ятаєте, трошки перевзувався. Сьогодні я вже
намотався, бо трошки коліна не ті, що раніше вже. І доведеться трошки лікуватись одразу. Сподіваюся, сьогодні буде простіше. Я розраховую десь кілометрів на 22, походу. Не думаю, що буде більше сьогодні ми йти будемо. Я хоч не знаю плану, але я десь так розраховую по годинам, які сказав Єгор. Ну, загалом, що будемо йти, будемо бачити. Сьогодні буде простіше, думаю. Сподіваюсь на це. Коротенько розкажу вам про вчорашній наш вечір. Ми йшли по полю, йшли ми до маленького, як ставочка, озера такого невеличкого. Прийшли, а там тупо нічого нема. Там камиші якісь, я так розумію, це вже дуже заболочена місцевість, через що немає вже там ніякого ставка. Нічого там вже нема. Тому ми не попрались, ми нічого не встигли вчора зробити, ми не змогли нічого зробити, бо тупо не було води. Сподіваюся, сьогодні хоч в кемпі, хоч щось знайдемо там біля кемпу. І сподіваюся, що кемп там нормальний, що ми там зможемо нормально потусити, відпочити. Оце було б чітко. Сьогоднішній день прийшов. Я навіть не знаю, як описати. Ну, в цілому непогано. Сьогодні у нас був третій день походу. Прокинулись ми, я прокинувся, як казав, мабуть, пан Єгор. От ми спали, в них в ногах були 2 рюкзаки, а мій трошки не вміщався в нашу палатку трьохмісну, і мій на горі стоїть, прямо в мене на ногах. І сьогодні прокинувся з відчуттям кріпатури. Але коли я потім трошки розсидився, я зрозумів, що це було просто рюкзака від того, що він мені на ногах лежав довгий час і мені трошки ікри забило. Тому що зазвичай ми спимо трьохмісна палатка, оскільки немає тамбуру, ми рюкзаки прячемо в палатку, в ноги. І я прокидаюсь, як і хлопці, кожен раз, коли треба поміняти позицію. І ти спиш або ноги на рюкзаку, або ти згибаєш ноги під свого колегу. Тому, отак, таке життя туриста, але кайфово. Я от думаю, от саме у цей же момент занепаду морального ми будемо більше за все згадувати. Нічого сьогодні так не гріло душу, як мусора. Жарт. Як кемп, в який ми йшли і думали, що буде класно. Ну, так і вийшло, був душ, ми постирались і смачненько поїли. Я, мабуть, навіть ще разочок би чаю заварив би. Сьогодні в кемп зайшли, пограли трошки волейбольчик з тіпочками, нагнули тіпів, звісно ж, як без цього. Смачно обідовечеряли, бо ми з'їли 2 порції обідню і вечірню за один раз. О, прикол, мене 29 секунд, щоб записати відео. Того мені вистачить. Борщ їм, Артем їсть кашу гречану. Грибами, чувак, це такі гриби. Фу. Білі гриби. Єгор їсть кускус з куркою. Повірте мені на слово. Так, у мене залишається ще 9 секунд. Скажу, що ми в кемпі. Це все. Настільки, мабуть, ми були голодні. Нарешті доїли сосиски, які в нас лежали з першого дня. Ми 3 дні їли сосиски, і взагалі вони мали лишатися ще, мабуть, на вечір. А, в принципі, їх вистачало. Але ми все-таки їх доїли по дорозі. Це такий шок-контент, це просто це нереально щось. Дивіться, зараз вони будуть звати свої сосиски. Дивіться, сосиски дістали. Ні. Як мені з ними неприємно, боже ти мій. Ідуть сосисками висунутими, просто капець якийсь. Ай, блін, я тепер забираю. Погано сосиски. Хоч і тепленько, головне, що не ліпка. Купили огірків. В принципі, я коли йду, зазвичай, коли хочеться води, хочеться огірків чомусь, а не води. Але може просто вода вже набридла трошки, не знаю, організму. Сьогодні класний вечір буде і був вже, бо ми нормально сьогодні поспимо нарешті. Палатки теж прикольно, але ви вже чули, що кажуть, типи, їм подобається мені, їм є мінуси, коротше. Тут буде кайфово, тут прям зачот. Шкода, що ми дуже, не хочеться засинати рано, щоб швидше не закінчився цей день, але як є. Ми виспались, забрали 2 ачівки, як і планувалось. Було важкувато, ми йшли, але тепер це буде кожен день, і напевно з кожним днем буде тільки гірше. Ноги постійно починають чи то пекти, чи то болять стопи, бо взуття суперпрофесійне. День в цілому важкий із-за вчорашньої втоми, і сьогодні йшлось якось
не дуже активно. У мене така якась біль в ногах і мозолі вже здобув собі, тому йдеться не дуже приємно. Також ще вчора я носив рюкзак багато, і в мене, мабуть, є трошки перевес, як то кажуть, не знаю, як сказати правильно українською мовою, вибачте. Отже, коли є вода, вага розподіляється нормально. Коли води або менше, або навпаки більше, то і мене клонить на одну або іншу сторону. І вчора я відчув, що трошки в мене почала боліти ліве коліно. Загалом в мене крутило коліно вчора на дощ, який сьогодні був зранку в нас. І через це я не сильно відчував, що в мене болить саме ліве коліно. Але сьогодні зранку я відчув, що дійсно все-таки воно болить. І як бачите, сьогодні я майже весь день ходжу перев'язаний, хоч трошки намагаюсь мазатись, щоб було легше йти, бо реально важкувато трошки з храмою іноді. Але треба по порадам. А на сайті ви можете знайти номери, мені здається, я це вже казав. Місць, де ви можете переночувати, і місць, де ви можете отримати відмітки. Так от, в ситуації з Северинівкою, тут є кемпінг, де ми зараз знаходимося. Його треба завчасно бронювати. Хоча, я думаю, вони б і так нас впустили. Але нас одразу, як ми прийшли, питали, чи спілкувалися ми з Інною. Номер Інни ми залишимо тут, тому що на сайті вказується номер Анжели, і це не Інна. Нас сьогодні трошки підвезли, це дуже доклад, це дуже класно. Я дуже вдячний людині, яка нас підвезла. В такі походи все ж таки раджу якомога менше брати рюкзаки. Це там може бути взагалі звичайний рюкзак. За умови, звичайно, якщо ви йдете в компанії. У вас завжди будуть магазини, де можна поповнити ваші ресурси. Не брати багато. Тому що зараз я йду і думаю, що я можу скинути. І насправді є що скинути. Але це від того, що досвіду не так багато, як хотілося. Ми заряжені, ми готові до різних викликів, але по факту вони, більшість із цієї снаряги, можна було б з нею обійтись. План на завтра. Завтра має бути чітко, бо ми поїдемо електричкою. Оскільки ми такі трошки підбиті лошадки зараз, завтра ми їдемо електричкою до бару, забираємо відмітку і далі будемо думати, гадати, як нам доїхати, точніше дійти до населеного пункту Віньківці. Думаю, буде не легше, але сьогодні ми хоча б будемо спати в більшому комфорті. Єгорчик, подивись в камеру, скажи, що ти думаєш про ніч. Дівчинку. Артем дасть чудовий коментар. Артем. Подивись в камеру, дай коментар, що ти думаєш про цю ніч. Не буду. Ще один. Тоді коментар дам я. Це була найкраща ніч з цього походу. Не думаю, що буде ліпше. І заплатили мене найбільше, чесно кажучи. Тому все виправдано. А потім, чому в мене немає місця на телефоні? Чому ми не можемо записати інтерв'ю? Лежить токсик, прокинувся і першим, що робиться, так сичить. Зараз йдемо, вмиваємось. Потім збираємо речі. Йдемо на залізничну станцію, сідаємо на електричку і кайфуємо. Кам'яноподоліку, рок-н-рол. Всім привіт! Ваш улюблений блогер знову з вами. І ми вирушаємо знову в подорож. Я спочатку думав, що це ми нелегали, коли ходимо по колям. А потім дізнаємось, що єдиний шлях, щоб дістатись до станції, це по колям пройти. Ось що Артем мовчить, він в навушниках, Єгор. Так от бам-бам-бам-бам. На жаль, драми не вийшло, і ми встигли на потяг. Або настільки не встигли, що він вже поїхав. Класно було їхати, потяг, звісно. З такими рюкзаками. А от в Вінниці їдемо, ще Поділля подруга. Поділля, Поділля, коли стане
місті бар. Класно проїхали з бабульками, приємні бабульки, але, звісно, попросили, звісно, щось на телефоні поклацати. Ну, і все, я казав, ну, типічні бабки. Ми безкоштовно і поклацали. Да, ми за дорогу нічого не платили. Ну, за нас просто ніхто і не питав. Ми подумали, так прийнято. Це не електричка була, це тупо потяг, де люди сідають куди хочуть. Розумієте? Це плацкарт, 2 вагони. По 3 місця. На одну сторону. 3 місця. І от так от люди і їздять на Вінниччині. Отже, сьогодні ранок 4-го дня. Зараз ми знаходимося в місті Бар. Чому так рано? Ми зараз 10 ранку, до речі. Чому так рано знаходимося тут? Це десь за 20 кілометрів від місця нашої ночівлі. Тому що ми використовували сьогодні так званий громадський транспорт. До речі, безкоштовно нам вийшло, я не знаю, як так вийшло, але ми безкоштовно проїхали 20 кілометрів плюс-мінус. Сьогодні кажуть, що буде тільки легше. Я радий цьому. Ми вже проїхали з кайфом з бабульками. І якби це було в Апостолово, я б жорстко згорів їхати в такій атмосфері. Але ось в барі з одним задоволенням. У мене нічого не болить, поспав я чудесно. Один раз прокидався, тільки коли зрозумів, що моя подушка, яка була ковдрою, тупо за матрас сповзла, і я вже... Ну, коротше, дрібниці, мелечі. Ну, чудесно, це була найкраща ніч з усіх. Класний кемп. Ми очікували, що це буде дорожче. Вийшло всього 250 гривень. З мене взагалі нулямба. Клас. Мене влаштовує. Вчорашня ніч була доволі непогана. Ми вчора поправились нарешті. У мене тепер хоч трошки чистий одяг, як ви бачите. Хоч трошки виглядає він. Також спалося, як спалося. Мені комфортніше було в нашій трьохмісній палаці. Насправді там. Я не знаю чому, але я спав краще. Я висипався краще. А от сьогодні, на жаль, я не сильно виспався. Не знаю, з чим це пов'язано, але так і є. Мені спалось класно. Я не прокидався. Я думаю, що Артему спалось погано, тому що мене не було поруч. Що нас розділяв роман цієї ночі. І от не виспалась людина. Також, що хочу сказати, таке цікаве. Вчора ми їхали, вчора підвозили машиною ввечері, дідок дуже гарний, відео з ним буде, я думаю. Ми йшли просто по полю, він зустрів нас такий, давайте підвезуть хлопці. Ми такі, о, дякуємо, давайте нас підвезете. І десь за 10 хвилин ми зекономили собі 1,5 години життя. Так само і сьогодні. Ми зекономили цілий день, чисто проїхавшись півгодини на електричці. Так, йдеш пішки, є усвідомлення того, наскільки ми продвинулись в етапі технологій, наскільки транспорт багато економить часу. Ми приїхали там десь 25 кілометрів, але пішки ми б це йшли десь години 4-5, і це дається доволі важко. А так приємно час від часу приїхатись навіть оцим електричкою, чи як його там вчора назвали. Маршрутний автобус. Отак транспорт змінює людей трошки. Вчора ми не розповіли, але відмітку в місті Жмеренка можна отримати в історичному музеї Жмеренка. І відповідно ми туди прийшли, нам запропонували екскурсію, але ми вже навчені гірким досвідом. Ви що думаєте, що я вас відпущу? Так чекала вас відпущу, а поговоріть. І підписник каже, якщо можете, по 30-очки скиньтесь. А ми не просили екскурсію. Думали, що з нас попросять оплату. Хоча я зразу сказав, давайте з задоволенням. В нас було трохи часу. І доволі цікавий музей. Доволі талановиті люди були в Жмеренки. Сподіваюсь, будуть. Цікава екскурсія була, цікаві експонати. Після самої екскурсії нас не взяли грошей. Я не знаю, чи повезе так всім пілігримам, чи повезе всім пілігримам з маршрутним автобусом, що воно буде безкоштовним. Але от така ситуація у нас. Вчора не було нагоди і пам'яті, щоб розповісти вам про чудову пригоду, яка сталася з нами на дорозі. Ми виходили з міста. Ми виходили з міста Жмеренка, і перед нами зупиняється поліцейська машина. Ми просто як пішоходи йдемо майже по тротуару, там не було сильного тротуару, але ми йшли вздовж дороги. Зупиняється машина поліцейська, ми такі, зараз нас загребуть. І ми, в принципі, не так далеко від цього і були. Попросили показати телефони, документи, потім записали, де ми, звідки ми взагалі, хто ми. Взяли номер телефону, у Єгора і Артема перевірили навіть галерею, потім перевіряють, чи не фотографуємо ми якісь
об'єкти. Добре, що вони не дивилися мій телефон, бо вони б просто задовбалися переглядати ці 3 дні, бо я вже за ці 3 дні витратив 500 гігабайт. Але ми так постояли хвилин 15. Я це сприйняв як за привал, хоч ми і стояли. І потім йшли, матюкали їх. Можливо, ні, ми не матюкали їх, просто обговорювали ситуацію. Зараз ми будемо йти до міста Бар, в якому отримаємо нашу 6-ту печатку. Зможемо далі рухатись, отримати 7-му і так далі. Зараз будемо йти пішки десь 6 кілометрів, якщо не помиляюся, десь годинка, 1,5 годинки десь так нашого походу. В принципі, нормально. Сьогодні, до речі, моє коліно вже менше болить, але все ж таки ще болить. Сьогодні буде непоганий день, але з сонцем щось не щастить. Дощу нема, але ми вирядились. Ну чисто по приколу. Що, ми просто так їх брали чи що? Ну ти муха цикатуха. Я вирішив без рюкзака йти. Кишень нема. Фіга бос. Як ідеться? Ну гучніше. Файно йдеться. Да, щось легенько. Ну ми поки на електричці покатались, то йдеться легенько. Артем, тобі як ідеться? Класно, бо ми пройшли тільки 300 метрів. Ну, Артем, оце зі своїми цифрами тільки нагнітає. А так, звісно, Реаліст або песиміст. музичку собі вімкнув, йдеться йому, напевно, і легенько. А ми йдемо з Ігорем, тільки листя то й слухаємо, якщо родить. Тут червона черешня величезна, тут жовта черешня. Зараз дайте я ваші обличчя зніму, щоб вас було легше знайти. Можна, в принципі, їсти шублематиці. Смакота. Будеш? Ну да. Вишенька, черешенька, ягідка смачна. А там з'їж для відео черешеньку. Класно, класна черешня. Похід стає дедалі цікавішим. На 26 секунд. Ми зайшли в бар, отримали печатку, зараз підемо в бар купувати пиво в барі. Десь там була неправда. Але незабаром ви дізнаєтесь. Кажи. Опа. 6 печаток вже з 8. Майже Реально? кінець. Це скоро кінець? Смачна картопелька. Дивіться, яка. Пахне вінкою, що дуже класно. А ось наш головний кухар. Для нас він генерал-кухар. І он я зараз буду їсти, бачите? Записую, щоб потім. Я не знаю, для чого це все. Куди ми йдемо, для чого це все. Ми умикниць. Я ставлю мем. Я ставлю мем в коментарях. Так, Артем, ну так скажи все, що нам треба, і я вимкну одразу. Ну от ми ж навіть не знаємо, як село називається. Ми у Вінківцях приїхали маршруткою. Побачимо. Місто. Ой, Хмельницькій області. Ми в Хмельниччині. Ми на Хмельниччині. Точно. Що ви знаєте про Хмельниччину? Що тут народився, виріс і помер Богдан Хмельницький. Я не думаю так. Я теж так не думаю. Прийшли скаути подивитися на юних талантів в селі в місті Вінківця. Вінківціні. Таланти є? Нема, так? Да? Замдось покруче буде в цьому аспекті. Як мінімум ми бачимо у цього таланта, який вирішив не розкриватись. Бо це моє бажання. Класний стадіон. Ви знаєте, що це значить? Це значить, що щоб завершити похід, нам лишилось зовсім трохи. Половина?
Фак, в мене вже другий день відчуття, наче ми дійдемо до кінця. Ми ніби, знаєш, ми рухаємось, а щось більше ми рухаємось на електричці, ну, типу, ми сьогодні проїхали стільки, скільки пройшли за всі 3 дні. За весь час ми пройшли навіть більше, може, сьогодні проїхали на електриці і на цьому. З чим ми її будемо їсти? Булгура. О, можна. Що у нас на вечір? Булгур з куркою тушкованою. Побачимо, як Ігор це приготує. Покожарської мики, шейк камер. Шейк. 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 Everybody dance now. Шейк. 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 Ігор, чим займаєшся? Шукаю місце, де можна переночувати. Нам дали пораду не ночувати в цій місце. Ну, конкретно за кар'єр, але Готуємо в палатки, бо на вулиці. А можна нічого не казати. На вулиці. Але камера. П'яні піздюки. Блін, ну вид класний. Так що давай. День 5, ранок. Оу, щит. Класний відос. Давай. Тільки не дивись в камеру. Добрий ранок, люди. Сьогодні 30 число, це у нас 5-й день нашого походу. Стартуємо сьогодні ми з лісу. Вчора ми мали знайти місце, де переночувати, але ми зустріли поліцейського знову, вже друге, який сказав, що те місце має непривабливих людей, які можуть трошки нам вмазати. Тому ми прийшли на те місце, подивились, побачили тих самих людей і вирішили, ну ладно, підемо. Йшли по трасі, довго йшли, знайшли ліс, зайшли, присіли, відпочили. Ночували добре, в принципі, сьогодні. Я виспався, як ви можете бачити по моєму настрою. Коліно вже майже пройшло. Сьогодні, я знаю, ми йдемо багато, сьогодні буде довго, муторно, але будемо йти. лагерам. Кожен ранок я поспілкувався з колегами. Вони кажуть, що у них така історія, що кожен ранок вдягаєш рюкзак і взагалі відбувається реінкарнація. Рюкзак легенький, нічого не натирає, ноги не болять. Майже. У мене не болять. Хоча в мене мозолі. От така штука. Ух, я не знаю навіть куди йти. Я думаю, ви зможете її. З розбігу і плечем влітай. Жаль, вона сильно стоїть, тому вона не падає. Як в палатки прям. Ходимо з Інкова. А час збирався вийти о 2:00 рівно. Дякую, що не треба.
Я кажу, так, я кажу, давай я буду зараз толкати. 14-18. Ми виходимо з села Зіньківці до села Зіньків. Нам йти багато, 25 кілометрів. І зараз якраз ми і дізнаємося. Я просто через відос хочу дізнатися, скільки ми дійдемо. Так я може забуду секундомер зупинити. А на відосі Олександр 14-18. Запам'ятайте, ми йдемо. Let's go, everybody! Coming in gaps, devil of a gap. Coming in gaps, devil of a gap. Вон розбійник вже намагається йти всередину. Kiss me, mama, kiss your boy, bless me well and lucky. For I won't be back till I return. I'm gone to old Kentucky. Coming in gaps, devil of a gap. That's what the scouts all tell you. Sure enough, to make it tough. If it doesn't kill ya, kill ya. Туристи, бляха! Other side, give you the fever, put the daylight in your eyes. Coming in gaps, devil of a gap. 30 число, 6-й день, 5-й. Тільки 5-й день походу. Вітаю вас! Це вже 5-й день нашого походу. Він закінчується. На моє щастя. Хотів би почати з сьогоднішнього дня. Який він? Як ми його запам'ятаємо, я не знаю. Але рахуючи, що я виспався, ми йшли на початку з лісу і пройшли за сьогодні взагалі доволі велику кількість кроків. Зробили велику кількість. Блядь. Сьогодні, як ви пам'ятаєте, ми прокинулись з чудовим настроєм. День 5-й, ранок. Інтерв'ю Артем. Це я прикал. У мене майже не боліли ноги, я думав, клас. Сьогодні треба викластись, щоб дойти 30 чимось кілометрів, 37, да? По-моєму, я казав. Йшли ми довго. У мене зараз відчуття, ніби це було вчора, а не сьогодні. Бо за півдня ми пройшли 12 кілометрів, прийшли до міста Зіньків, так, якщо не помиляюсь. Села, вибачаюсь. Там ми знайшли декілька церков. Сьогодні був важкий день, але по відчуттям він був легший. Ну, ми прийшли знову ж таки 30 плюс км, але того ми теж проходили 30 плюс км. Але мені перший день, коли ми проходили 30 плюс км, видавався складніше. Сьогодні було важко, під кінець даже капець, ноги боліли прям з того ступені, п'ятки особливо. Але якось йшлося мені особисто легше. Слава Богу, сьогодні ми після того, як зранку пройшлися лісом, потім пофігачили тупо по трасі, вздовж траси. Ну, це найгірша частина походу, вздовж вздовж траси йти, але далі ми смачно пообідали, що треба теж важливо відзначити, адже ми 5 днів в поході, і це тільки наш другий обід був. Надалі їх не планується, що мене засмучує. Але ми почилили, там така у Зінькові атмосфера, наче ми в Італії, чисто в мене склалося враження. Ми біля річечки впали. І пішли далі, і вже не йшли трасами, селами, там, полями. Хоч були і гірки жорсткі, але все одно якось краще, ніж тупо йти вздовж трас. По трасі йти. Ну, траси не ви розумієте. Одне й те саме, ще й машина. Єгор дивиться на кожну машину, яка проїжджає в ту сторону, куди ми йдемо, і сподівається, що вона зупиниться. Жодна машина ще не зупинилась. Сьогодні ми пройшли багато. Я втомився. У мене щось прям ломить тіло. Але я думаю, душик все виправить. Тим паче, якщо він гарячий, то взагалі космос. І ми помились, до речі, тут. Мені здається, вони підозрювали, що бойлер ще не нагрівся. І Рома покупався в тепленькій водичці, а коли нагріється, ми вже підемо купатись. І поки вони в кипяточці купались, я там під тепленький так от купався. Але, ладно. Ми знаходимося в садибі біля річки. Я не пам'ятаю, як вона називається, але... що я хотів дізнатися. Це замітка на завтра, до речі.
Мені треба глянути, чи прописували вони про кухню. Тому що мені здається, що да, а по факту її немає. Тому, блядь, ніхуй пиздіть, щоб мені потім не доводилося готувати пасту на пальнику. Але класно було класно. Під кінець походу сьогоднішнього дня Єгор взагалі почав вже скиглити, почав агритися на нас. Ну, розумієте, що в тому робить з людьми. Ми під кінець з Артемом тільки навпаки зарядилися. Можливо, це перебіли чи не перебіли. Можливо, це перебіли. Можливо, це перебільшення, але точно ми почувалися трохи ліпше, ніж Єгор. Як я, в принципі, думав зранку, в мене сильні почались болі в коліні знову. І я думаю, до кінця цієї подорожі навряд чи вони пройдуть. Хоч, в принципі, вчора ще буквально я думав, що вже класно, вже скоро почну нормально функціонувати, скажімо так. Хоча вага дає своє, і кілометражика сьогодні ми находили, дуже сильно відчувається. Сьогоднішній день хоч і важкий, але я радий, що він закінчився. Завтра буде легше, всього 20-й, швидка 20-ка, якщо ми сьогодні пройшли 30-ку. Це реально понти. Зараз ще й поспимо чудово, бо в минулих інтерв'ю вам розповідали, що рюкзаки у нас в ногах, і щоб повністю вирівнятись, коли ти спиш, треба кидати ноги на рюкзаки. Що, трохи під кутом і теж втомлюються все одно ноги. Але сьогодні, через те, що ми зупиняємось в цій садибі, то ми вирішили рюкзаки закинути в туалет. Він нормальний, повірте, це не дерев'яний туалет. Хоч це і село, це не дерев'яний туалет, там навіть унітаз є. І ми закинемо рюкзаки, і в палатці буде куди більше місця, ми будемо кайфувати, виспимось. Коротше, буде класно. Сьогодні були в Зінькові, класне село, дуже файна історія. Але знову ж таки, у мене взагалі таке відчуття по цьому Поділлю, що ми перебуваємо в крутих історичних місцях, але все занедбане. Грошей немає і, може, і бажання немає то підтримувати. Короче, в принципі, по великому рахунку, що Дніпропетровщина, що Поділля не відрізняються по своїй якійсь інноваційності і підтриманню того, що вже є, але тут вже куди більше місць, які варто підтримувати. Але якось так. Продовжу думку Єгора на рахунок того, що не занедбано багато що бачили, скажімо так. Деякі церкви відреставровані були, і це виглядало непогано. Але деякі речі, наприклад, як замок, це просто купа каміння. На нього навіть не дивитись, соромно б сказав би. Там нічого ти не побачиш. Нібито це похід про історію, історичні цінності. Але багато з цих речей ти навіть не побачиш або не зрозумієш, як воно виглядає або виглядало, бо зараз це просто купа сміття. Наприклад, як була дзвіниця одна, яка просто стоїть посеред дворів, біля якогось трансформатора, нікому не потрібна, але вона є, і це історична пам'ятка, цінність. Ще класна ачівочка за цей похід. Ми нарешті випили кваса. Та й такого квасу, найкращого квасу, який я пив коли-небудь в житті. Він був такий він був дуже солодкий. Я не знаю, чи то в мене смакові рецептори притупилися. Ми проходили по все село і зайшли в магаз. І там гарна продавщиця така. Квас нам продала. Коротше, було круто. Далі, після Зінькова, ми йшли дуже довго а ґрунтованими дорогами і дійшли до міста Малівці, да? Маліївці. Так, дякую. Село Маліївці. Взагалі у мене складається таке відчуття, коли ми йдемо по селу. Люди, по-перше, озираються, але в місті так не відчувається, як в селі. Твоя чужість, те, що ти не з цього села або міста. От якось по селу йдеш, то дівчата від нас починають втікати, то просто люди якісь не дуже до тебе привітні. Мусора питають документи. Коротше, сказка. Також хотів відмітити, перші пару днів ми були в більш... не скажу, що в більш цікавих місцях, ні. Ми були теж в селах, але там були якісь музеї, там нам розказували якусь історію, показували якихось людей. Це було цікаво, це було пізнавально. Сьогодні ми прийшли в декілька сіл, нам поставили початки, і початки поставили просто ми прийшли, поставили початки і пішли. Все. І дізнавалися ми історію міста, звичайно, за допомогою Gemini або ChatGPT, які, до речі, раджу використовувати, в принципі, цікаво. Вони можуть розказати, і ви поки йдете,
можна цікаво послухати. Дуже це раджу. На сайті Кам'яноподоліку також є інформація про ці міста і місця. Можете теж читати, теж може комусь знадобиться в майбутньому. Теж просто цікаво для загального розвитку, це корисно, мабуть. Сьогодні зупинилися в нормальному кемпінгу. Ой, до речі, ця думка мене і мотивувала йти, бо я знав, що ми ввечері прийдемо і нам не доведеться ще ходити десь невідомо скільки часу, ходити шукати, де ми можемо лягти спати. Ми точно знаємо, куди йдемо. Да, це коштує гроші, але це платить Єгор, мені байдуже. Ви не подумайте, ми в магазинах іноді платимо за тушонку 76 гривень. Я віддав. Також в такому поході, як Кам'яноподоліку, ти розумієш, наскільки ноги людські тепер не потрібні, умовно кажучи. Вони доволі таки ефективні для коротких дистанцій, але на довгій дистанції навіть той самий велосипед, це як інтелектуальна розробка, він дуже класний. У мене? Реально? О, офігеть, у мене їжачок тут бігає. Прикольно. Класно. І ще річ, яка мене мотивувала йти, це те, що на вечір планувалася паста. Спочатку ми купили спагетті, бо не було макарон. Потім Єжик втік. Потім прийшла ідея ще купити сиру до цієї пасти. Ще смішна історія сталася. Ми виносимо сир з магазину. Артем каже, а на що, дорблю? Я такий, га-га, я тебе долблю. Я подумав, що він просто перебере, ой, зараз ще зараз би ще дорблю поїсти, а ми, в сільському магазині скупили. А потім він каже, так там пліснява. Слава Богу, що ми не відійшли, Ігор пішов, поміняв навіть найбільший шматок сиру, навіть не доплачуючи, коротше, нормально. А потім ще прийшла ідея купити томатної пасти. І ми купили такий тюбик, знаєте, такий трикутничок. І його теж влупили. І оце думка, що ввечері буде кемпінг і паста. Не тільки томатна, а ще й спагетті. Це те, що змушувало мене йти. Очікування від завтра. У мене є деякі занепокоєння щодо маршрутки до Дністра, але треба довіряти долі. Завтра й дізнаємось. Якщо ми не попадемо на Дністер, буде сумно. Але я думаю, ми придумаємо, де завтра зупинитись. Завтра ми йдемо останній, мабуть, день прямо йдемо, 20 кілометрів. А далі в нас буде шлях автобусами, бо ми хочемо трошки відпочити всі в цьому поході. Трошки класно було б. Завтра ми підемо, скоріше все, ми побачимо водоспад, можливо, і побачимо не замок, ще один, який знаходиться в цьому селі. Добрий ранок. Сьогодні ми були в кемпі. Прокинулись без рюкзаків, бо вони знаходились в туалеті, ми їх залишили. Спалось плюс-мінус нормально, але якісь звуки були. Мені взагалі здавалося, що хтось ходить біля палатки. Я думав, що все, можна з рюкзаками, з речами прощатись, але зранку нормально. Все було на місці, або ми щось забули і щось вкрали. Але вроді все на місці. Ми навіть поїли зранку. Але скажу про себе, це була найкраща ніч з усіх 6 ночей, які в нас тут були. Я спав настільки добре, що навіть не проснувся вночі. Тільки зранку, коли щось ніби капало на палатку. Але то таке. Я насправді трошки в тільті, я задовбався мучитись пам'яттю. І за пана Романа ми пропустили ранкове інтерв'ю. Зранку ми не змогли записати інтерв'ю в кемпі, бо я думав, що вночі все перекинеться. Мало того, що ми купили підписку на клятий Google Drive за шалені бабки. Так тепер ще воно дуже довго перекидується, інтернет не всюди є. Я от на ніч подумав, залишу на мобільному інтернеті, і воно за ніч все перекинеться. В підсумку не перекинулось нічого. Я не розумію, чого воно так спрацювало. Інтернет я не вимикав, якась шарашкіна контора ваша Google. Був заряджений сьогодні зраночку, можливо, один з найзарядженіших людей. Потім ми трошки походили по гарному парку з підйомами дуже сильними. Було важкувато трошки йти, але то таке. Побачили гарний водоспад, в принципі, цікавий. Я таких, мабуть, не бачив. Ні, ладно, бачив один дуже схожий, але не настільки. Дуже сумно, тому що ми потім зранку пішли в замок, водопад, і по суті в мене є пару фоток, і у ТП є фотки, але відео небагато. Можливо, мені здається, це найкраще, що ми бачили взагалі за цей похід. Цей замок і... це не замок, а як це? Палац, да. Резиденція. Але ми вже вийшли з села Маліївці і десь на шляху до Дунаївців. Йдеться
Зараз щось сонце вийшло, ні вітру, і хмари його не закривають. Так по спеці йдемо, то таке собі, чесно кажучи. Коли йдеш по трасі або просто біля тебе проїжджають машини, є відчуття того, щоб тобі повезло, і зараз хтось зупинився і запропонував тебе підвезти. Але в той же час я не хочу зупиняти їх. Це має бути просто поток, а не моя ініціатива. Тому що я готовий йти. Але якщо мені запропонують, я не зможу відмовитись. Зараз ми вже пройшли 6 кілометрів, там залишилось всього 15, навіть менше вже 15 вже. Йдеться, в принципі, добренько. Хоч відчувається, що вчора йшли багато, відчувається вже так. Ніби це не 6, а 10 кілометрів 11 ми пройшли сьогодні. Вже так десь відчувається. Ну, загалом залишилось дійти, а далі ми будемо кататись на маршруточках і кайфувати від життя. Мабуть, я сподіваюся на це. Так це кажете. А то буде вам розчарування, якщо не вийде. О, да, чувак, якщо так не вийде, ну це буде дуже печально, бо... Ще завтра, післязавтра доведеться йти. Ні, я думаю, там ми вже до Кам'янець-Подільського якось доїдемо, бо я манав. Мені вже нема бажання ні йти, ні їхати, ні жити. Та що, да, день має бути швиденький. Ми там вже пройшли кілометрів 6, лишилось ще 75%. Не бачу проблем. Тим паче у нас з'явився новий компаньйон. Ну, я дуже здивований, бо біля тої резиденції до нас прикипіла собака. І ми думаємо, ну зараз ми вийдемо і вона відв'яжеться. А ми вже зайшли в інше село, а вона досі з нами. Ну, не зрозуміла її мотивація, бо ми її навіть не гладили, ну тут я посидів і трохи почіпав за голову. Але, типу, ми її не годували, нічого, а вона просто йде з нами. Так буде веселіше, явно. Ну, але вона насправді адекватна собака, бо от ми проходимо двори, і там собаки на привізі, ці собаки-раби гавкають. А ця йде, її взагалі чхати. Як Артем, пофігіст. Як Артем на собак пофігіст, так і тут собака на собак пофігіст. Якось дійдем. А там вже треба буде вирішувати проблеми, які будуть на той момент. Ти вам дощ привезеш? Дайте це все. Что с настроением? На. Ну цепи, пожалуйста, бутылочку, не трогай. А, ты и так могла? Ну. Ну все, теперь у нас у всех нет воды. Понимаешь, чего нам это стоит? Сьогодні 6-й день. Вечір 6-го дня. Вечір 6-го дня в поході. Це 6-й день, я радий, що наш похід добігає кінця. Звісно, я не можу сказати, що я жалкую, але, ну, я не раз за день ловлю себе на думці, що як жахливо я себе почуваю. Але, звісно, хлопці не дадуть мені збрехати, що... таксі. Цей день був неймовірний, хотів би я сказати, якби не багато невдач сьогодні для мене особисто. Загалом день почався взагалі чудово. Я виспався, в мене був прекрасніший настрій. Я розумів, що сьогодні доведеться йти, але йти багато, але сьогодні останній день, коли ми мали б йти. Ми стартували в селі Маліївці. Дуже взагалі здивувало село своїм парком, палацем Орловських і водоспадом. Дуже гарно. Звичайно, палац, можна було трошечки його підтримати, але виглядає непогано. По дорозі ми знайшли в нашому ж селі, яку ми ночували, знайшли собачку, яка просто по приколу вирішила з нами піти. Про це, я думаю, вам розкажуть вже більше мої колеги. Там в них більш цікава, більш своя історія. Мені якось на цю собаку було пофігу, ну, просто бігала з нами і бігала. І там ми познайомилися з Малією, що ми так її назвали, тому що ми її знайшли в селі Маліївці. Ну і вона з нами ув'язалась, вона обрала нас, а не ми її. І прикол затягнувся, коли вона пройшла з нами там перші 10 кілометрів. Ми розраховували на те, що вона відвалиться раніше.
Ай, блін. Тут треба було ж з-під випродати там. Потім прийшли там в інше село, ще в одне село, і вирішили скоротити шлях, скажімо так, піти повз річку, а не піти по шосе. Перейшли ми через річку, через місточок, ідемо, там почались хащі, і там почалось пасовище для корів. І тут наші пригоди починаються. Ми йдемо, я йшов першим, а трава настільки висока, що там сильно нічого не видно. І я розвертаюся до пацанів, бо вони щось відстали, розвертаюся назад на доріжку і вступаю прямо в таку міну, таку міну. Вона ніби сухенька зверху, а внутрі там така жижа, йо-моє. Потім здає. Пацани хирають тут жопа. Це хоч раз мало статися за похід. Куди вона зі мною сталася? Вона кожним днем все більше красиво. Артем каже, в мене таке враження, наче в мене з кожним днем все красивіше, частіше і частіше. По-перше, неймовірний трюк від Артема. По-друге, пояснюю ситуацію, що тут коїться. Ну, також сталося. Артем вступив в коров'яче. Підірвався на мій, так. Підірвався на міні. І він витер серветками, і ми, щоб не залишати отут просто Бог зна де, вологі брудні серветки, ми заберемо їх в пакетик. Потім стояв вітерав. Серветок, мабуть, 10 срав на кросівок, яким я вступив, але відтер. За рахунок того, що вчора ми прийшли багато, і сьогодні нам треба було запланованих 21 кілометр пройти. Йшлося доволі важко, в мене відчувалась втома і біль в ногах, але нормально. Ми, здається, знайшли рецепт, треба багато говорити. Грати в щось, і тоді час проходить швидше. Далі йдемо. Прийшли в інше село. Вирішили відпочити. Купила морозива, круасанів, батончиків дорогу. Їмо морозиво. І в мене просто випадає півморозива. Просто в пісок. Просто в пісок півморозива. Просто, я не знаю, це просто якийсь мем був. Ну, я досі не розумію, чому воно випало. Ну, слава Богу, що була собачка, яка з'їла то все. Їй було смачно. Ну, класно. Так от ми дійшли до міста села Дунаївці, і там ми запланували отримати відмітку. Не отримали. Там ми сіли на маршрутку, де попрощались з Малією. І щось так сумно стало. Я досі сумую. От. Класна собака. Далі йшли ми далі. Пройшли ми ще одне село, йдемо, і звичайно у нас є така а-ля традиція, не традиція, мовність, коли є батончики, ми їх їмо на ходу, бо так швидше, так не треба витрачати час на це. Я батончик закинув в кишеню так, що в мене він не розтанув. Дістаю батончик, він красивенький, чудовенький, просто пісня. Відкушує, другий раз відкушує, і, сука, він падає. Весь падає в пісок знову. Ну, благо був Роман, який поділився своїм розтанувшим батончиком. То таке. І він з'їв ще той, який впав в мене. Ну, таке. Йому було смачно, мабуть. Приходимо ми, у нас був квас. Ми трошки налили собі квасу, п'ємо. В мене в чашці лишається, ну, буквально 50 мл квасу. Та ну, типу, донышко. Просто, ну, трошки лишається. А та ж чашка громезна. Роман пропонує, давай тобі ще налью. Я переношу чашку з однієї сторони на іншу і, сука, виливаю собі на штани. На свої штани виливаю цей їбучий квас. 50 мл. Його було. І, сука, весь на мої штани. Знову таки. Ну, потім була ще прикрість така, що я трошки водички собі ще налив на ножки, але таке, то вже я сам рукожоп, там вже нічого не поробиш. А так, я не знаю, ну, типу, ну, якийсь день просто, ну, нереальний в мене вийшов. А завтра буде ще кращий день. А потім прийшли ми вже сюди. Чудово взагалі завершення 6-го дня і класне доповнення всього походу.
позаду мене річка Дністер. Цю прекрасну лагуну нашу, Донецьк називається. Ладно, це Дунай, не партись, це Дунайчик. Дністер. Насрать. Окей, це Дністер, не партись, це Дністер. І от сьогодні класний день, бо він останній такий день, що нам вдалося багато пройти. Завтра ми будемо цілий день чилити на річці, позаду мене Дніпро. Завтра не знаю, чесно кажучи, що робити. Я думаю, буду просто дивитися якийсь ютубчик, бо по суті робити цілий день нема що. Будемо пити квас, пити фанту, їсти печиво. Ну, коротше, завтра буде відхідняк, а потім ми прокидаємось о 3:30 і лупашимо на станцію, там на маршруточку, потім в Дунаївці забираємо печаточку, потім на іншу маршруточку, потім ми Кам'янець-Подільський, потім ми їмо в ресторані, потім ми вокзал, Київ, метро. Завтра буде добре. Розкажу трошки про вчорашній 7-й день, бо ми вчора не записували інтерв'ю. Вчорашній день я б назвав би як сказати? Він був, коротше, цей день був чудовий, настільки чудовий, що аж погано. Ми знайшли купи... Цей день був настільки чудовий і настільки поганий, що аж погано. Неважливо. Цей день був настільки хороший, що було аж погано. Я це в'їбу. Чого? Вчора день трошки мені не задався. Я розлив воду зранку весь казанок, хоча вона була дефіцитною. І довелось пити з Дністра. Тільки Роману. Ми прокинулись десь о 9 ранку. Ми в тропіках. Нам не треба було нікуди йти, нам треба було швидко збиратись. Ми поїли, потім знову лягли спати, потім ще щось зробили, потім лягли спати. Ми наче на острові. І так пройшов майже весь день. Ми тільки спали, їли. Артем спалив чехол для ложки, думаючи, що це сміття, він взагалі не придав тому уваги і просто кинув її в багаття. Все, Артема Ігор, походу, поплавало. І під вечір вже я встаю з нашого сна, місця для сна, і розумію, що в мене так болить голова, я себе відчував ніби з будуна. Я не міг ні думати, ні нормально керувати своїм тілом. Я просто овочем. Але потім пограли трошки валіас, трошки мозок згадав, що таке думати загалом. І тоді вже трошки класно було ввечері, ми сиділи класно. Ще хотів відмітити інтернет, ну жопа, інтернет. Єгор звинувачує мене в тому, що він згорів через те, що стояв і ловив інтернет для мене. По-перше, я сьогодні, коли зранку прокидався, придумав аргумент, бо я йому підносив крем від проти сонця. Протизасмагальний крем, так би мовити. Ти б, може, цей годинник зняв би. І він звинувачує мене. Я вважаю, це несправедливо, але я не сильно ображаюся. Я звик до несправедливості в цьому світі. З іншого, оскільки інтернет був десь в одній точці, я, по-перше, загорав, поки пацани спали, і взагалі добре себе почував. А потім Рома встав і треба було чистити пам'ять, перекидувати в облака. Відкрий очі. Ти нічого не бачиш. Тому що сонце. Тому мені довелось тримати свою позицію. Я трошки провтикав з кремом, пізно намазався. Косяк мій, в принципі, але не звинуватити Рому, це буде гріх. От, і... Інтернет був тільки в одній точці, і тільки треба було стояти. У мене взагалі роумінг був. Ми в Хмельницькій області, в мене роумінг. Як це працює? Скажіть мені, будь ласка. Але інтернет був, я перекидав багато відео в хмару. Знову ж таки, весь день вчора довбався з цим смердючим пам'яттю, з Google фото. І от зараз, бачите, настільки класно, що я можу так довго говорити. Мені сигналізують, що я багато говорю, але що це значить? Води наливаєш багато. Не знаю, де там була вода. Якось вчора все не йшло, ще й до всього цього я згорів.
Я і до цього не міг похвастатися класним сном, але ця ніч була реально жахливою. Через те, що ми весь день спали, мабуть, ніч те, що я спав сьогодні десь 1,5 години, загалом я не відчуваю, бо вчора спав цілий день. А чому я спав 1,5 години? У нас загалом було всього 4 години на сон, з яких ми десь півгодини проговорили ще, якщо не більше. А потім ми лягли спати і чули кроки чиїсь. Ми лягли знову спати, нам було поспати на всього годин 5 десь максимум, але це була найгірша ніч за весь цей похід. Ніч була просто страждання. Я згорів і на спині, і на ногах, і на животі. Тому як би я не ліг, мене все пекло, нічого не допомагало. Зранку я намазався чудо-кремом Артема, поки ефекту 0, але я на нього розраховую дуже сильно. А в моменті я лежу і чую просто, як мені здавалось, просто хтось трошки відтягнув тент, відкрив його. Але настільки це було швидко, що я подумав, ну, там ніхто нічого не зміг би щось вкрасти. Мене трохи напружувало той факт, що в день, місце, де ми чилили, прийшов мужик. Думав, що він міг би прийти і вночі. Ця думка не покидала мою голову, додавали барв цієї ночі рибалки, які балакали на сусідньому березі, і через те, що це ніч, дуже було чути їх. І коли так лягаєш на одне вухо закрите, і в тебе тільки одне вухо чує щось, вони трохи не зрозуміло, де саме вони балакають. І пару разів я думав, що вони балакають зі сторони, звідки ми прийшли. Потім щось ходили там, нібито були якісь звуки, ніби ходьби, але я вже не звертав на це уваги, я чув це і минулих ночей, тому, в принципі, був до цього готовий, і я не сильно цього боявся. Але мені не спалось, мабуть, через те, що якраз спали весь день, мені просто не хотілося спати. Ще дуже часто, тому що це природа, якісь гілочки ламаються, падає щось. Я думав, що людей 10 пройшло біля нашого намету. У мене настільки серце калатало цієї ночі. От якщо у Артема пульс падає до 36 ударів, то в мене підвищувало, я думаю, до 150 точно. Я майже не спав. У мене, в принципі, такою була кожна ніч. Я будував сценарій, будував плани, але хоч один плюс, я давно вже придумав стратегію, що треба буде робити. Потім я думав, що робити, якщо нашу палатку відкривають. Бо я чув рибалок там десь далеко, як недалеко, дуже близько. Я подумав, якщо хтось посторонній, я буду тупо жорстко кричати, щоб вони просто зреагували якось на це. Але я потім подумав, що через те, що ця тактика не обговорена з моїми колегами, я можу зіпсувати щось. І не ясно взагалі. І ось я, наприклад, чую, що хтось іде, але я все одно лежу, не рухаюсь. Мене вже німіє рука, мені дуже спекотно цим. І я навіть все одно не бужу Єгора, але я жодного разу не розбудив. І я намагався себе відволікти, думати про щось інше. Думав, просто я зараз закрию вуха, не буду чути звуків і буде все окей. І я лежав, отак лежав. Потім руки затікають, міняв позу. Але, нагадую, що рухатись, я намагався майже не рухатись, тому, сильно я не поспав. Я думав, що якщо це буде тварина, їбати з ноги. Якщо це тварина і вона полізе в тент, я бужу пацанів і починаю хлопати, давати якісь звуки, щоб вона просто злякалася і побігла. Головне, щоб це був не якийсь кабан, і він навпаки не розагрився і не побіг на звук. І в принципі такий же план був і проти людини, тільки з єдиною різницею, що треба було ще відкрити намет і побігти геть. Або в нього, дивлячись по ситуації, де він буде. Ігор, до нас мураві залазили, чому вони вирівняли так? Що мене жорстко дратувало, що я думаю, ось до нас підходять, а хтось із цих двох починає вертітись. Я думаю, я так лежав нерухомо, це та ніч, за якою найменше рухався. Я рухався тільки тоді, коли рухався хтось ще. Бо я намагався не видавати зайвих шумів. Контекст. На вході на цей берег я поклав гілки. І я чув ці гілки, начебто. Я думав, все, нам прийшли. І я намагався це заспокоїти різними думками. Думаю, це село біля Дністра. Нафіга людям грабувати когось? Вони і так багаті. Потім я думав, я побачив цього типа, який приходив до нас в день, я бачив на ньому сорочка. Це дивно. І чого він взагалі спускався, ми так і не дізналися. Бо ми сиділи в наметі, а він пішов кудись ближче до води. Я думав, може він в сорочці, може він якийсь, інтелігент, я не знаю. Що йому грабувати? Потім я думав, не буде же тіп атакувати нас один, коли нас троє. В мене сценаріїв було в мене був час подумати, м'яко кажучи. Але вже під кінець, ближче до того, як нам був час прокидатись, щось стало все якось тихіше. І що мене заспокоїло, що я почув, як якась тварина видає звуки. Щось,
не можу повторити. Я почув жорстку тварину. І я подумав, і це мене якось прям камінь з плечей впав. Я, типу, тепер всі звуки, які я чув, спихував на неї, на цю тварину. Потім я ще якусь тваринку почув. І все, якось я вже розслабився, десь де вже засинав. Але що мене ще дратувало? Оце до моменту, коли хтось іде, а ті типу вертяться, видають звук. Ще хтось, я не знаю хто, ну це не можна назвати храпом, але хтось дуже інтенсивно видихав. Типу. Не чути вдих, але видих такий різкий і такий гучний. Це мене теж не давало мені спокою. Типу, думаю, ну все, нас зараз палять, ну GG. Ще мене заспокоювало те, що я подумав, ну це ніч, ну як можна помітити палатку вночі? Типу, треба якесь світло, ліхтарик. Ліхтарик би я побачив, напевно. Тому, коротше, я намагався боротися, але дуже радий. Я дуже радий, що ніхто не постраждав. Круто все, коротше. Артем сигналізує мені про 7 хвилин, а я нагадаю, що минуле інтерв'ю записав за 1,5 хвилини. Дайте мені побалакати. Тому я і сів першим балакати, тому що в мене є про що поговорити. Вже при всьому цьому на ранок я почувався найбадьорішим з усіх ранків. Можливо, це через те, тому що я хотів якомога скоріше покинути це місце. Але вже, типу, коли пройшла більша частина нашого сну, чогось мені стало спокійніше. Не знаю, мені здається, я вже на один раз так перевернувся і чую, типу, хвилі прибивають. Я думаю, може весь цей час я чув, типу, хвилі, майже однаковий ритм. Я думав, що це кроки. Час від часу, коли там якась сильна хвиля, я думав, це кроки. Я постійно чув, як наче на траву наступають ногами, чув, як на каміння наступають ногами. Я думав тактики, як до нас будуть захоплювати. Чи прийдуть з води ті рибалки. Бо я думав, я би почув воду, як вони типу йдуть. У них ще моторна лодка, по ідеї. Може вони вирішили по берегу обійти нас по кущам і без човна, отак от можна. Зранку сьогодні ми прокинулись. Піднялись в горку. Я думав, спочатку мені взагалі не хотілося спати. Я думав, це через адреналін якийсь може. Що ми прокинулись зранку, 4 ранку, навіть о 3:30 ми прокинулись сьогодні. Фігачили в горку, я думав, це адреналін. Але якби це був адреналін, я б зараз не відчував. Я б зараз відчував би втому. Але все-таки те, що ми вчора спали весь день і відпочили гарно, дає свої плоди. Зараз я себе відчуваю прекрасненько, десь як на другий день, тільки болять ніжки і ручки трошки. Також варто відмітити ту бадьорість і швидкість. Ми нагадаємо, що це магія ранку. Зранку я почував себе королем. Тупо рюкзак, наче, мені здається, я в перший день себе так чудово не почув. Кажи. Мені здається, я в перший день себе так чудово не почував, бо нічого не болить. Плечі вже відпочили. Стегна не болять. Рюкзачок полегшав. Ноги не болять. А ми ще в горку я думав, я в голові тримав, бо ми спускались дуже довго. Я думаю, я налаштувався, що ми будемо підніматись, довго, коротше. А ми піднялися за 10 хвилин. Нагадаю, магія ранку, це диво, це магія. І ми ще й дійшли сюди з таким бам-бам-бам, ще поговорили, бам-бам. Добре, хоч відпочили вчора. Але зараз мені доволі важко, тому що я вчора поспав там годинку в день і ніч ще не спав, чи дуже погано спав і мало. Та в принципі похер. По згорівшій ногі. Ой, наче навпаки, це є закат, захід. Оце Ігор виходить, бам. Ого, ти чорний. Але не ображайся. І от зараз, бачите, ми прийшли так рано, що навіть макофе встигнемо попити. На годиннику 5:10, а ми вже дійшли до нашої станції. І тепер у нас буде ще десь хвилин 40 точно, аби записати ранкове інтерв'ю і попити навіть макофе. Добрий ранок, Україна. Добрий ранок. Сядемо на маршруточку, кайфанем. Приїдемо в Дунаївці, отримаємо відмітку. Сядемо на іншу маршруточку, приїдемо в Кам'янець-Подільський, отримаємо сертифікат. Десь поїмо, сядемо на потяг і поїдемо в Київ. Наум Борисович. Це другий номер, якого я бачив. Артем зараз сідає за кермо і ми поїхали. Це Євротрак. Євротрак in real life. Де ми є?
Ми знаходимося в Кам'янець-Подільському на мості центральному, мабуть, я не знаю. А там це знаходиться район старого міста. Вже постив назву, так? Я не знаю, як воно називається, я не шарю в цій темі. Від Кличка, каже Єгор. Якщо не знаєш, можна не вигадувати. Я сказав, як я думаю. А там, дивіться, є вежа старе, та показує отак. Це був Новопланівський міст. Там, що ми тільки що були. Новопланівський міст. Ну майже центральний. Це наша фінальна точка. Ось це. Виглядає не найкращим чином. В Гнівані, наприклад, було краще. Місце, де можна було отримати відміточку, а тут прям забрати сертифікат. Але ну яке маємо? Покажи де. Колишні домініканські, зараз там Пауліни. І цей костел мінарет. У нас тут залишився мінарет і... Ну ось ми вже в Кам'янець-Подільському хотіли забрати наші сертифікати, але тут технічна перерва. Добре, є номер. Ми дзвонимо той номер, не відповідають. Клас. То ми будемо сидіти далі, чилить, кайфувати, втикати в телефон, бо інтернету не було давно. Добрий день. Добрий день. Це ви телефонували? А я можу знімати? А взагалі в музеях, якщо треба знімати, ну, якщо хочете знімати експонати, то це взагалі за гроші? Дякую. Взагалі без проблем. Можете ще потім нас позначити. Обов'язково. Це ви, так? Так. Щирі вітання вас із проходженням маршруту. Стоцький отел, так? Так. Можете сфотографувати. Ми щойно вийшли звідки? З туристичного центру ми вийшли і отримали сертифікати про те, що ми закінчили цей шлях. Каже Артем, а на очах такий сум. Да, чесно, я не втома дуже сильно втома. Але я радий, що не закінчилось нарешті. Тиждень. У вас є учнівські? Ми їдемо додому. Ні, ми в Київ. Ми їдемо в Київ, але Київ наш дім. Дякую. Документи маємо, так, хлопці? Да. Я не притискаю. Давай. Нормально. Ух, як тут тепло. Сьогодні у нас умовний 9-й день. Ми записуємо фінальне інтерв'ю. Отже, мої висновки по нашому походу. Для мене цей похід про прогрес. Наскільки люди стали швидшими, ефективнішими за рахунок того, що почали рухатись транспортом. Колись то були коні, зараз машини, електрички. Реально набагато швидше долаються любі відстані, і відповідно набагато швидше стали ми як людство. Спершу я хочу сказати, що, на мою думку, я вийшов з цього походу з найменшими втратами. У мене жодних травм, жодних опіків, як у моїх колег, бо у одного коліна, у другого опіки. У Єгора мозолі, у Артема мозолі. Сьогодні я вже намотався, бо трошки коліна не ті, що раніше вже. Я тільки пропиваю трошки по половці. І вчора я відчув, що трошки в мене почала боліти ліве коліно. Ще й до всього цього я згорів. У мене, під час ходьби трошки стопи болять, але я навіть жодної мозолі не те, щоб ви розумів. Тому, в принципі, це плюсик. Я не знаю, чому так сталося. Можливо, вони скажуть, що в мене був найлегший рюкзак, але, по суті, на мені була найважливіша задача – це зйомка цього чудесного документального фільму, а також де-не-де підтримка, може, якогось настрою. Сектор Іскаїв! Yes!
Алексій Бі, Counter-Strike, Алексій Бі. Оу. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Snack back to reality, yo. La Partigiano. Хоча, можливо, саме ввечері я був той, хто відповідав за занепад, бо ввечері я реально тільтував, особливо в лісі. 5 днів. Я вважаю, що це офігенно. Відчувається, що таке. Морально втому. Цей день пройшов більш-менш, враховуючи, що я, в принципі, прокинувся втомленим. Стан мій майже не змінився. Я спав не дуже, але по факту це йти доволі важко. Оскільки ми такі трошки підбиті лошадки зараз, я втомився. У мене щось прям ломить тіло. Сьогодні 6-й день. Йшлось доволі важко, в мене відчувалось втома і біль в ногах. Фізична, само собою, але вона трошечки... Я сподіваюся, це було записано. Тому що такого дракона не можна пропустити. Моральна втома. Блядь, дякую. А можна мікрофон? Моральна втома присутня. Заховуємо, що ти кожен день просто йдеш, ти витрачаєш день на просто йти. Також це смішно, що от ми коли сиділи, планували, сиділи в Діскорді і такі думали, о, смішне село, зайдемо туди, чисто сфоткаємось заради назви. Ну, можете одразу забути про таке, бо якщо ви будете йти, вам не те, що сфоткатись ніде не хотітиметься, ви просто хотіте просто десь сісти, бажано заплющити очі і вже на наступного дня так дочекати. Ну, я, чесно кажучи, це не було моє головне бажання побачити якісь замки, мені це було, в принципі, байдуже. Чесно кажучи, я так подумав, а для чого я взагалі йшов в цей похід, теж в мене немає якоїсь чіткої відповіді. Ну, і пішов, ну, пройшов, ну, бачите. Звісно, цією фразою я знецінив всі ці труднощі, які тривали понад тиждень. Чесно кажучи, я так втомився. Я забембався прям. І оце йти знімати, я теж довбався. Однак, були пару цікавих історій. Точно запам'ятається, бо були цілий документальний фільм. Про що цей похід? Можливо, комусь для переосмислення себе, зрозуміти, що ти можеш то пройти. У мене не було сумнівів, що ми то пройдемо. Просто дуже важко. На велосипеді я хоча б знаю, що таке проїхати 60 кілометрів. А пішки пройти там десятку. Я не знаю, якийсь там. Я бігав 10 Загалом ми пройшли десь 200 кілометрів за 8 днів, що класний результат, я вважаю. Ноги трошки, коліна більше втомлені, ноги, в принципі, нормальні. Але моральний стан, почав гасати вже на третій день, десь на другий-третій день вже почався моральний такий лютий спад. І далі йшлось прям жопа, як тяжко. Кілометри 4 прям, я думав вже, давайте хватить. Якщо є час і набридли Карпати, можна піти в Кам'яна-Подоліка. Реально крутий маршрут від Вінницької міської ради, Браїлівської і так далі. Загалом не так багато цікавого на цьому шляху було, як я очікував. Але деякі речі, наприклад, як замок, це просто купа каміння. Нього навіть не дивитись, соромно б сказав би. Там нічого ти не побачиш. Але деякі цікаві пам'ятки, наприклад, як замок Орловських і останні фінальні замки на Інському-Подільському були дуже гарні. Також водоспад в селі Маліївці був дуже гарним. Також вокзал в Жмеринці дуже класний. 2 музеї ми були доволі цікаві, особливо про макро-мікро-мініатюри. Дуже цікавий музей був. Мені дуже сподобалось. Я не буду сказати, кому це йти. Хто хоче, то йде, хто не хоче, не йде. Я можу сказати точно, це було важче, ніж я очікував. Зараз я не думаю про це. Я уявляв тільки от ту магію ранку, про яку ми розповідали, я уявляв, що буде отак от іти. Кожен ранок вдягаєш рюкзак і взагалі відбувається реінкарнація. Рюкзак легенький, нічого не натирає, ноги не болять. Що ми будемо з кайфом по полям, але потім якісь колії з'явилися. Оце Єгор почав якісь власні маршрути прокладати, якісь колії. Я сусі по цим коліям. Що, опять колія? Щось їхав в потяг, один потяг повз нас проїхав, ми по сусідній колії йшли, а він нам сигналить ще за кілометр. Стрімнувати мені по коліям іти. Потім хащі почались. Хащі ще ладно, то таке, а от колії, траси, по трасі теж не кайфово. Ти йдеш, машини проїжджають, ти бачиш, як швидко вони йдуть, як швидко машини їдуть, як повільно ти йдеш. Це тільки демотивує тебе, тому
по трасам мені теж не подобалось йти, а отак по селам, сам собаки гавкають, ти йдеш, ну це ще нормально. Цікавий маршрут. Видно, що колись цей регіон був заможний, активно розвивався. Зараз за рахунок того, що якісь визначні пам'ятки, це те, що було побудовано століття, 2-3 тому, не відчувається якийсь фінансовий успіх цього регіону. Тому ти йдеш по такому історичному, але старому регіону. Тому висновок, ідіть, не ідіть, не знаю, шлях, я б не сказав, що він видовищний, це просто похід. Тут вирішує атмосфера, з ким ви йдете. Подивитись тут небагато, що з якісь замки, ну таке не цікаво. В горах кудись, ну там більше не є на що подивитись, але ти там голову не часто піднімаєш, бо під ноги постійно дивишся. Ми пройшли 260 плюс кілометрів, пройшли 24 населених пункти, 8 днів, 10 відміток. Я вважаю, що це офігенно. Тим, хто буде йти цей похід, я раджу десь мінімум 9 днів на цей похід витрачати. Якщо не їхати взагалі, мінімум 9 днів. І раджу йти кілометрів по 25, не більше 25 кілометрів за день. Бо більше то прямо починається люте вигорання. 30 число, 6-й день, 5-й. Тільки 5-й день походу. Єдине, це також можна зробити за 8 днів, не допускаючи наших помилок, тобто зробити рюкзаки максимально легкими, наскільки це можливо, набрати тент, який нам не знадобився, набрати інші речі, які також нам не стали в пригоді. Кемпи – класне місце, але палатка має все-таки свої переваги, якийсь свій шарм. Чи пішов би я знову? Певно, що ні. Але на великах було б цікаво спробувати. Чисто наскільки б швидше ми це пройшли. Звісно, якщо великом їхати, то це був би трохи інший маршрут, тому теж нормально. Я думаю, був би великий, ми б заїжджали більше дивитися кудись на якісь місця, які були заплановані, бо багато місць ми тупо скіпували через нашу втому. Такий факт, ще йти туди, та ні за що. Що по порадам? Дзвонити в наступне місце, де переночувати, і місце, де отримати відмітки. Не брати з собою багато їжі, тому що ви можете купити в населених пунктах. Тому що це не Карпати. У вас завжди є можливість вийти в село, в місто і то докупити. Бажано йти маршрутом, той, який пропонують організатори, з деякими змінами, які я зроблю. І десь ми то лишимо, мабуть. Також не довіряйте Google картам. Деякі дороги, які не було на Google мапах, вони були в паперовій карті, тому беріть паперову карту або інші додатки, якісь не Google Maps, бо зачасту там немає тих доріг, де ви можете пройти або могли пройти, скоротити шлях і так далі. Я думаю, буде наш шлях, де ми могли пройти краще, швидше, цікавіше могли пройти, бо багато місць ми пропустили доволі таки, але могли б їх побачити. Весь прикол походу, що ти в процесі страждаєш, але ти кайфуєш відтоді, коли ці страждання закінчуються. Це 6-й день, я радий, що наш похід добігає кінця. Звісно, я не можу сказати, що я жалкую, але я не раз за день ловлю себе на думці, що як жахливо я себе почуваю. От ввечері, ранок, оце моменти, коли мені було найбільше кайфово. Ввечері навіть не так кайфово, як зранку. От зранку ти прокинувся, і ти не думаєш про те, що тобі зараз ще 30 кілометрів пилять. Ти думаєш, о, зараз я поїм. Сніданок пораше. Але ввечері теж прикол було, що ти так ідеш, о, зараз ми йдемо, і от єдина мотивація, щоб іти в цей, просто рухатись далі, це те, що ми сьогодні будемо ночувати в якомусь кемпі, і там нормально, не треба нам ходити знову по якимось посадкам, шукати галявинку, де припасть. Ні, ми тут підемо в кемп, там, заплатимо гроші, але, гроші не проблема. І ще один день була мотивація, те, що Єгор приготує пасту. Паста підвела, мої очікування не виправдала, масло не взяли, все злиплось. Я не казав це тоді, щоб наш командний дух не занепав. Я не казав, я з'їв, нормально, але щось, якби я йшов і знав, що буде така паста, я б, може, не так швидко йшов би. Це ж, звісно, не є скаргою, і просто ясно, що було б масло, воно все злиплось, розумієте, все злиплось. Але от вам треба мати якусь мету, якусь мотивацію, заради чого вам іти. Якщо ви будете йти і знати, що ввечері на вас чекає, хоча б батончик, я не знаю, хоча б квас попити, от можна йти. От пару днів я йшов через те, що зараз ми дійдемо до якогось села і там поп'ємо квас. І там такий квас я попив, найкращий квас, який я коли-небудь пив. Головне просто йти. Якщо хочеться проїхати, не хочеться йти, проїдьте. Але просто пройдіть той маршрут, побачите Поділля і, Кам'яна-Подоліка. Тому я вважаю, я не шкодую, що пішов, нормально так відпочили. Загалом класний похід. Єдине, що я витратив на нього цілий тиждень свого життя, але класно. Коротше, думаю, якщо йти,
є варіант, можливо, йти, ну, типу, по поночі, скажімо так. Типу там умовно десь з другої ночі до ранку, наприклад. Тоді ще беремо курточки і шапки. Ми стоїмо на порозі великої подорожі. Тьома ніби вже заїбався. Йоп, ти капець тебе покусав, до речі, Роман. Тебе прям. Да. Тебе прям тебе прям жопа, чувак, на обличчі. Дякую, Артем. У нас далі салю небагато. Опа. Сьогодні на макарони ще вистачить, а далі. Сьогодні знову макарони. Дивіться на цих мудаків. Я, значить, знімаю контент. А вони вже все, пішли вже. Ну капець. Ні, я просто показую укус. А вот фак. Як на паузу поставити? Тільки що пісяли, ну що. Лівою рукою, лівою. 6 секунд можна записати. А ну давай щось корисне. Раз. Тут 8-місна палатка з 3 каріматами класними. Матрасами. Ні, це карімат. Це матрас. Ладно, це матрас. Єс! У нас єдина інформація, яка є, це що Артем за 5 годин пройшов 40 кілометрів. За 5 годин. Взагалі пофіг. Ні, мабуть, там було не 5, а мабуть, там було 7 годин. Запиздівся. По-моєму, 5 годин це щось загнув. Запиздівся. Ну от. Я хотів би подякувати Єгору, він дійсно смачно готує. Дуже смачно. І сосиски відпадні, а булгур за що? Ні, сосиски мені лише. Одна є. 2. Ух ти, зубами мою ложку пішов. Титаново. Давай з булгуром тоді. Ні. Давай тільки сосиску. Не про то. Вік, ми сидимо трошки зморені. І ти розповідаєш нам про фрукти, хоча ми сьогодні зранку їли сухі сосиски з чорним хлібом. Без кетчупа і майонеза, без Яблучка нічого. кажеш, яблучка, банани. Ми сьогодні зайшли гірок купили. Де. І то ми типу його будемо їсти. Хрен на коли ми взагалі будемо їсти той гірок. У нас вже 3-й день нема обіду. Після на відео. Помахайте в камеру. Як? Ми заблукали. Ми заблукали. Ми заблукали. Ні, треба. Ми заблукали. Хорошо? Snack back to reality, yo! Кліп знімаємо. Я правильно розумію, що ми зараз витрачаємо цілі хвилини інтерв'ю на цю постну параш? Це знімаєш 60х? Так і є, братішка. Так і є. Під трусики залізеш для відео? А, ти ж без трусиків. Без трусиків, так. Пірнай туди. Біля яких хат лелеки будують своє гніздо? Біля високих? Давай ще ведемо. Біля боліт? Біля жаб'ячих? Біля поганих? Біля хат, де живуть добрі люди. Так от, біля нас лелека. Це що означає? Що ми добрі люди. І хто ж починає фразу «Єбать лелека», потім вона і полетіла. You do because the drug never works. Ain't gonna give you
'Cause they're gonna take you, keeping you clean. They're gonna rip up your head, you have permission to try. Another kind of the machine. They say teenagers scared the living shit out of me. They can care less as long as someone will bleed. So darken your clothes, or strike a violent pose. Maybe it'll leave you alone, but not me. The boys and girls in the clique, the awful names at the stick. You're never gonna fit in much, kid. But if you're troubled and hurt, what you got under your shirt will make them pay for the things that they did. They said